Так, знову вітаю всіх на каналі Just Gamer. Це знову кинув схам, як я і обіцяв вам продовжу. А, чекай, що це за Java? Ага, ви успішно встановили Java. Нічого не буду клацати, бо ще як перезапустить мені комп, ну його не. Почав стрімсити. А я почав чи не почав? Мене Twitch... Чекай. О, все. Чітко. Це... А, до речі, ми коли на тому стрімі билися з птачиком, він голий був чогось. Я тільки зараз побачив. Він же ж не має бути, він у цьому має, у нього броня. А ми чогось його голого били. Цікаво. Добре, що у нас за завдання? Поговорити з паном Бернардом. Знову поговорити? Не чекаємо. Ти чо? Що ти хочеш? Іди нахрен. Що не так? Ти... Я нічого не спиздив, алло. Що ти хочеш? Що ти хочеш? What's going on? For security reasons. Що? То обшукуй. Come on then. Nothing. All right, you may continue. А, ну так, я ж намагався обікрасти того хлопчика. Ну не вийшло, і що я не можу зробити? Не вийшло його обікрасти. Що я маю зробити, якщо в мене квест стоїть? Я маю вміти все. You better hope his lordship hasn't taken it badly. He shouldn't have challenged me. Careful. You might be under Sir Radzig's protection, but you be wise to stay on good terms with the other noblemen too. Now go to the rat house. The bailiff's waiting for you there. All right, Captain. Раус. Добре. Давайте зараз ще раз подивимося, де цей... Де цей клятий... Воронець. Зараз я перевіряю. Ну, здається, йде все, йде нормально. Добрий день. Так він гуляє, я не знаю, як його я маю обікрасти. От серйозно. Я не знаю, як я... Хоча цей квест, він же ж не має часу. Я можу зробити це коли завгодно. До речі, він у тому переулку знову. Чи де він? А вон він йде. А він йде на цю. Ні, не можу. Вибач, але я тебе чіпати зараз не буду. Я тебе вночі зачеплю, хлопчик. Уночі я тобі того. Баран. До речі, баран. Jesus Christ be praised. Trouble at home? You overheard us, did you? She's a good woman. Normally we don't quarrel, but things have been hard on us these days. And is there some way I could help you? I'm credibility itself. I'm sorry, Henry, but my wife would kill me. God be with you. Ну, добре. Everything forward and home. Наступний раз мені допоможе. Я знаю, мені це ж тип. Це було десь чи харизма, чи щось. А, до речі. Мастер клінчу. Мул. А скільки в мене зараз? 82. Ну, хай буде мул, а потім ми мастер клінчу почаємо. А я зараз ще раз подивлюся, я не впевнений, чекай, навчання. Це репутація. Навички персонажа. Зараз.
Характеристики персонажа. А де воно було? Я ж не можу знайти щось. Рана зцілення, покупка. А от, красномовство і переконання. В середньому бійці соціальний статус, тому є все, що в одягу і тенські види. Глянути разом, що репутація не бої впливають на те. Це красномовство. Красномовство це оце. Це харизма. Так. А якщо я зараз цього хлопця відремонтую. Це ж кравець. Щодо ремонту. Ти ж можеш мені відремонтувати, так? От. Бач як. Гарно. Зразу торгуватися з ним. Let's talk. Aye? Скільки він це хоче? О, ти що? Ні. Is this enough? Let's not. See now I knew. О, тепер в мене має бути. Так, харизма 8, красномовство 5. А скільки в того хлопа красномовства? Цікаво. От у мене панські чоботи і рукавиці мисливця. Це до зброяра треба сходити, полагодити. Як там всілякі кабіни вже виключили? Ну, один намагався розтрощити кабіну, але уночі на стримі, який був до цього. То так, намагалися, але йому вже розтрощили все. Він уже там десь валяється. А, ні, я його відпустив. Бо він мені гроші віддав. Aye. Is this enough? I'd almost shake on. Ну, у мене немає грошей, хлопче. Хлопче, у мене немає грошей реально. Ну, якось так, я не знаю. Ну, не вийшло в мене його трішки. Він мене теж побив трішки, але... Ну, ти якраз не... God be with you. I'm to put myself under the bailiff's command. Ah, so you're the young man Sir Radzig appointed. Yes. Very well. Sir Radzig asked me to test you a little, and as it happens, you've come at the right time. We've a few disputes to settle. It seems some of your former neighbors have been acting quite inappropriately. I was hoping having one of their own on the town watch might help sort things out. You can count on me, bailiff. You're certainly bold. I like that. Have you been to see Captain Bernard? Опа. Що ти робиш? I have, and I have the bruises to prove it. The captain doesn't hold back. The harder the training, the easier the battle. Там Well, кіс- anyway, you're going to assist my town guard. Come to the church in the afternoon. Yaroslav the watchman, Nightingale they call him, will wait for you there. He'll show you around the town and teach you a little about keeping the peace. And you need to stop by the armory to pick up some gear. Yes, bailiff. Ти знаєш, що тигр то не танк взагалі-то? Ну, дивіться, який, як є тигр цей, котрий в Росії цей газ-тигр, це машина піхоти. I want to learn to read. Who should I go and see? There's a retired scribe in Uzhitz. He could teach you. Приєднати, чекай, що тут Master відбувається? bailiff, is there anything of interest going on here? Don't even talk to me. Угу. Ну, іди нахуй. Take care now. О, оце вона зберігалась. Так, а я не встиг, стільки всього дали. Заберіть свої спорядження ніжні зали зброярні. Це де? Це де я маю його забрати? От А, так? Угу. Добре. Пішов я туди. Вартандер. Ну, танки ж ти бачив, що вони зробили. Вони вивелись. Там щось. Вони, здається, танки прибрали російські з цього чорнота. Щось вони зробили з Росією. Здається. А так, Вартандер це москальська.
Кляті московити. О, так і гарно. Я зараз встану у дозор, і у дозорі я цього обшманаю хлопця, якого мені треба 50 серебряників з нього забрати. Так, моє спорядження десь має бути тут. Чому у вас тут так дуже темно? Так, вартовий. Що I ти was мені? told to pick up a kit here. I'd say there's not much room for improvement. You already look as good as any vassal. But your wish is my command. If my memory serves me, you're entitled to a helmet, a gambeson, and a club. That's all. You want a kiss and a hug as well? I mean equipment. It's quite enough for patrolling the town. You're there to stop trouble, not start it. Зараз мені бачиш, шолом зараз видадуть. Взагалі буду одягнутий. Одягнутий буду взагалі як. Той ще хлоп. Так, чайний бацинет. Бачиш, у мене одразу харизма піднялася. Ну, бляха, чекай. Стьобаний койф. Цей покраще, але мій цього кращий. Або Зон Вархорс це мій кращий. Він трохи пом'ятий, але він непоганий. Наручі це для лука. Усе виходить мені... А, мені гроші дали. Я можу ж зараз піти про це того. А мені палицю дали? О, є палиця, чітко. Бачиш? Палиця! Тепер я можу... Я тепер цей... Вартовий. Бачиш який? Щось мені прийшло на телефон, але потім подивлюся. Зараз піду продам койф. Бо я можу. Бо у мене кращий койф. Не койф, а цей гамбезон у мене кращий. Опа, а я думаю, немає голови. Family with fresh bread. Не кричіть тут, ви що ви розкричалися. Так, бронник. Торгуватись. Продати цей підстьобаний і койф. І тепер ми перевірити кошик і торгуватися з тобою. Let's talk about the... Why not? Are we agreed? A nice sum. Добре, 19. Репутацію здобуто. І давай зараз ми з тебе поремонтуємо рукавиці і, мабуть, безрукавку. А, хоча оце теж мені вистачає на все це. Let's have a word. Так, от так, 51. All right, son. Чудово. І скільки в мене харизма? 7. А це як? А як в мене 7? У мене ж було 8. Не... Ладно. Було ж 8, як тепер 7? На лукітники, до речі. All that grows in the ground, fresh. Come А right чекай, from. може я зараз умиюся і буде 8? Ні, 7. Давайте ще раз з нього побазікаємо цим курсом. З Бераном побазікаємо ще раз. Бран? About that quarrel. And is there some way I could help you? I'm I'm sorry. Good luck to you. About that... А, в нього 8, да? I understand. В нього 8. А чого в мене 7? У мене ж було 8 нещодавно. Так, мені треба зараз цього вибити. О, до речі, вкрадіть 50 грошей. Де він там бродить? Be merciful to Nathan. I live like you did to Skeleton.
Я не знаю, а вкрадати його чи ні. Вночі може його обікрасти. Так, що мені треба зробити? Солов'я Солов'я з 11 до 19. Чудово, до речі, я якраз після 11. Оце Соловей. Here I am. My name is Henry. We're supposed to go on patrol together? I see you're kitted out. Ready to get going. I'm Nightingale. Aren't you that lad the mill wench brought here on a cart? Teresa. Yes, she rescued me. She turned up with Captain Robot and his knights. All honor to the girl. She has bigger balls than most men. Tell me, how did you pay her back? Well, I thanked her. That's not much, is it? You should go and see her when you get a chance. So, how did you end up in the service of the bailiff? I wanted to enter the service of Sir Radzik, but he sent me here to learn. And learn you will. You're lucky, lad. Sir Radzig must like you. Most lords would have just sent you on your way. Come with me, Henry. We'll patrol the town and then check on the taverns to make sure they lock up in the evening. I'm ready. Don't forget, I'm supposed to try you out and, with the help of God, teach you something. So I expect you to deal with any misconduct yourself. I'll make sure you don't do anything too stupid. Let's go. Добре, пішли. This is our До речі, мені треба... палець окіпіємо. Капслок. Та я все одно йду... повільніше за нього, я не знаю як так. It serves not only as the house of God, but as the crypt of the lords of Lipa, our Що, masters. нормально? The gravedigger lives right round the corner. The priest, too. Our parish priest. A man shouldn't speak ill about servants of the Lord. Ну? This is our rat house. Pretty big, eh? The bailiff and his hands live there, and our maestro protonotarius, the scribe. Майстра прота... And the Як ти jailhouse. прийшов ти? You don't want to see the inside, not even as a guard. Naturally, we have an executioner too, but he doesn't live in town. That wouldn't be proper, as I'm sure you know. He lives by Gallows Hill, the other side of the creek. This Я знаю, pillar де was він brand new живе. in autumn, and 2 people have already been rotting on it. The swordsmith lives here. Якщо супротивник тікає, можеш розвитися з наслідством, що що дає можливість прикінчити його. А навіщо мені прикінчати його? Привіт, What Віктор, the hell як is я? going on here now? Добре. Go and check it out, Henry. To the church. Go back to your people. I don't want you here. Is that manure pile not big enough? What are you two screeching about? Stop making such a ruckus. About time you turned up. This filthy beggar thinks. My name is Jane. No one cares what your name is. This filthy beggar thinks she can come and stink in front of my shop. I want you to get rid of her. У вівторок отримаю дозвіл на роботу. What's the problem here? This is my shop, and I won't have beggars sitting on my doorstep. Let her go and squat in the square. She won't be in anyone's way there, and there's plenty of folk to beg from. Must you sit here, of all places? Yes, I do. Why? Folk drive me away wherever I sit. I can't keep walking all day and night. Ти ж християнин, братик. Так, це дуже Can't you добре. show us some Christian charity, armourer? What? Have you any idea how much I've given away in alms, even to this witch only yesterday? Is that true? Might be, might not. Did you get any arms or not? Yes. From the armourer here? I don't know. And even if I did, that was yesterday, and my belly's empty again today. That's true. What would you know about it? We're both good Christians, aren't we? We should each give something to the poor soul. And what then? Then Jane will be on her way. Immediately.
King Solomon now, are you, lad? Fine. Fine, have it your way. God bless you, and you too, citizen. I won't be a nuisance no more, really. Thank you. Thank you. Jesus, you're as bad as each other. Як? Не роботу шукаю, поки що тільки курси, але якщо б ще десь вчитися піти, то взагалі круто. А так, може ще й роботи. Your old neighbors are living here now. It's a bit of a shithole. Even so, you should be thankful to Zahanush. If the town burghers got their way, your folk wouldn't be let anywhere near the town. And now our people aren't too happy with him. Some fools are even calling for Zahanush to finally hand the fiefdom over to the young lord, Sir Hans Capon. Sir Hans's father, old Sir Yeshke, may God rest his soul, kept it till he was an old man. Then he retired from it, first to Moravia, then to eternity. Sir Hanush is managing the fiefdom until Sir Hans comes of age. They're related by blood somehow, the same great-great-grandfather or some such. The time's coming soon enough when the estates have to be handed over. These affairs often end in conflict. I hope we have nothing like that here. Ян пташка Єшик. Тому він і птачик. Пан птачик. Ян пташка Єшик. Ну, броня чиста, але мені видали якийсь шолом пошарпаний, я не знаю. От мені видали шолом, а він вже пошарпаний. Тобто він. Я не знаю, як він виглядає, але він пошарпаний вже якийсь, не? Що це за фігня? This square here, it looks much better during the markets. Then it's filled to bursting with folk from all around. Та спекотно буде довго. Воно хоч і 22, але воно так пече, що просто неможливо. Я не знаю, як We've also воно got тут. the baker's shop here, and that mad merchant Wolfram Pruder. Pruder has a pretty daughter, but he keeps her on a short rein, which the young bucks are none too happy about. I heard he even keeps the poor lass locked up at home all day. А я вже чув про цього пруду, він з одним мельником. Це посперечався Look зараз here. на вороги. See that filthy beggar? By Christ, I'll show the bastard. А от цього хлопця мені треба обшукати оцього зі списом. У мене на нього квест, бачиш? Comfortable, are we? Над головою. Please, sir. Who do you take me for? Are you stupid or just insolent? Well, what's the matter? Stupid, then. There's no begging allowed here, so pick up your stinking arse and haul it somewhere else. Who am I bothering here? Me. Us. Everyone. If Sir Hanush saw you here, he'd take a whip to you. All right, I'm going. Damn beggars. You offer them a helping hand, and they want the whole arm. It's not like the rules aren't clear. Beggars belong at the church. There's one alehouse here on the market square, the Trader's Tavern. The other's up by the gate. We'll be going there later. Куди ти пішов по траві, я буду йти за ним на карвінці. Соловей. Соловей, соловей. Let's Я не move знаю, як. along to the inner bailey. Кажуть, а у нас тут не було такої жари. Ми не привикли, у нас немає ні кондиціонерів, нічого нема такого. Бо ми не привикли до такої спеки. У нас її так не так часто буває. Ну як? Терпимо потрохи, що робити. Вибору немає. Все одно. Я не розумію, чого в мене харизма впала. Харизма була 8, тепер 7. Що за хріп? Нічого не кажу. Оце кузня. Ти мені де кузню ведеш. Here's the forge. The blacksmith has some trouble and he's not working at the moment, but his apprentice is standing in for him tolerably. I hear you're a blacksmith's apprentice too. You lot could help if needed, couldn't you? Us? What do you mean? You and your master, or your father, whoever taught you. They
What is it, lad? My father was the master blacksmith. He was killed in Skalitz. Ah, I'm sorry. I didn't know. Thank you. So am I. My papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. В шинах прийшли. I'll be right back with that. Цікавий у нас патруль, він чисто показує, де все знаходиться. Непогано, мені дуже... Мені це потрібно. The Ratte fiefdom is pretty big. Oh, Naturally, it starts here by the town and continues along the Sasau River all the way to Gallows Hill. Lots of farmhouses scattered around. Neuhof, Merhoyed. Master Smill is in charge of Sir Hanush's stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half of something, so on. It'd take you a year to make head or tail of it. This tower was only half the size when I was a young lad. Sir Hanush had it extended and made into an armory. Все, я вже тут був. А ти що тут робиш? Чого ти тут? Чого ти не у шинку? Дивний хлоп. І цей сидить. Мають бути коні, але коней немає. Ще один жебрак. I've God lost be with you, everything. Benesh. How goes My it? home, Well the enough, family, Nightingale. It's the quiet. livelihood. Good. Be merciful. Where's good Moimir people. anyway? Isn't he supposed to be here with you? Ah, yes. He hasn't turned up yet. Oh, I see. Now where might he have got to then? I don't know. You don't know, eh? Let me tell you something. When the bailiff finds out Moimir's slacking off, he'll be in serious shit. And being a friend of his, you wouldn't want that, would you? No. So it's better if I deal with it and we leave the bailiff out of it, right? Yes, I suppose so. So where is he? In the tavern. He Ну, was не у thirsty, шинку, so я he... ще з тим. Went for an ale. We know how that goes. Come on, Henry. Let's go and find that idler, and you'd better talk some sense into him. Да он ось він сидить. Диви який. І що ти тут робиш, а? Хлопчик. What the fuck are you doing here when you're supposed to be on the gate? Move your carcass and go and guard the gate. Not a word. Get moving. You're lucky it was me found out, not the bailiff, or God forbid, Captain Bernard. Out! Here. Well, it'll be tidy for a little while at least. Come and sit with me, Henry. Let's have a drink. А це не виглядає як випити з тобою. Знаєш? That fool got me all worked up. Me as well, the lazy bastard. My words exactly. And just when we need every pair of eyes. You never know when the Cumans might creep up on us. But that's enough about that. Let's not let it spoil our day. Listen, since we're sitting here anyway, how about a little game? Що? А це ми маємо грати зараз на дозорі? May the best man win. А як оце грати? Та чекай. Як грати оце? Добре, 6. Хай буде так. Набрати очки та кинути. А як? А, F. А як це грати? Алло. Як в це грати?
Сука. Що? 850? Це як? Ти ба, що він робить? That's it. Да ну нах... Я не знаю, як грати в це, а No мене... point in pushing it. Ага, ось. Якщо ви хочете спробувати себе в азартних іграх, то у вас є можливість грати в Кості чи Фарк. Кожному представимо шинку. В цій грі на двох виграє той, хто перший набере певну кількість очок. У нього вже 2700, це як це... Бля, йди ти на. Це показується, вибач. В цій грі очки підрахують таким чином. Один вартує 100, 5 50. Три однакі вартують 100 очок, помножені на значення на кубиках. Наприклад, 400 очок, 1000 очок, 4 чи більше однакі вартують двічі більше. Ага, і гравця завжди розповідається кількомусь, що герой використовує, вибрати кубик, який дає. Ага. Кубик, потім грається, знову використовує. Чому це грі? О, це... Голова диявола. Це кубик зараженого Джокера, який приймає довільне значення в комбінації. Знищений кубика, наприклад, вартує 1000 очок. Сам по собі Джокер не вартує нічого. Понятно. Якого хуя це так складно? То це 200. Це 0. Ага, так, ніхрена. І так, ніхрена. То якщо я... Ага, 500. Ну то я зараз ці. Два оцих кубика і перекину. Давайте ще раз кинемо. Чесно, не випаде ніхрена. Бля. А, не, 5 випало, ну добре. А, ніфіга собі випало, диви як. Кинути знову. Як, я... $150. Ну давай 150 ще кинемо ще раз. О, 2 п'ятірки. О, чудово. І набирати і пропустити хід. We'll see. А що в нього за кубик такий? Я не пам'ятаю. Якийсь у нього там читерний кубик, диви. Ти диви, у нього і реально читерний кубик якийсь. Ба що робив? Один у нього там, да? 200 зараз набере. Now you. Якщо він зараз 700 набере, то він взагалі офігівший. 500! Зразу! Зразу він переміг. Я гадаю, що він... Бляха, він реально переміг. Сука. Тварина. A win at last! Ти нахрен, блядь. Нафігів взагалі. То я ми зараз в дозорі Just будемо. one more thing and we're done for the night. Ringing the end of the day and closing the taverns. Isn't it still a bit early? I don't know how it was in Skalitz, but here in Rattay we close up at this hour. Except, of course, during fairs and big festivals. Then we don't close at all. I see. Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind, the bell is hanging outside the Rathaus. Ring 3 times, then go to the Trader's Tavern by the Market Square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Rattay at night without a torch. Here, take this one. Та в мене вже є смолоскіп, нафіга ти мені ще один дав? О, от бачу, вночі щось трішки падає, коли багато людей. Так, я оцей переберу.
Все. Ну як, трішки мені не сподобалося, але все одно, ну, непогано я так пограв. Кажу вам. Досить прикольно було. Там якась синя фігня ще появилася. До полудня, це вже пізно, бляха. Не можна гаяти час. Ну добре, я вибіжу прямо. До цього в мене ще виписується побитися з кимось. А чого тут стоїть цей кінь? Я щось не розумію. Він же ж не тут має стояти. Дивина. Just the kind of weather I like. Me too. Ну, соловей йде. Мені треба в шину дивити. And the canon of St. Wenceslas in Olomouc was so drunk, he dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. No, we could see that this wasn't going to end well. So, Sir Peter and I rode off to look for the good canon on his pig. Did you find him? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and prelates. I toast, gentlemen, to pigs and prelates. God save their bacon. Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut ache. If I was you, I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my arse. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Rattay. No, it's Sir Hannes. Oh, is he here? What, is he hiding under the table, maybe? No! Then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman. Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are. This yokel needs to be taught his place. Та ну нахрен, я що, стрімав маю битися? Хоч сюди. Та він зараз і мені і тут нашкутильгає, алло. Навіть п'яним не кидає, бо це ж... А, це ні. That'll teach you how to talk to your betters. Go on, your grace. Show him what for. Go on, your betters. What for? Well, Все? Crucifix! What in the name of Christ is happening here? Well, answer me, damn you! this peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hannes, the bailiff ordered me Silence!
You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Tomorrow, you will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Oh, hunting. Well then, Your Grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Oh, naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. Him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities of the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. Шлях був не близький. Ну да, він звідси прийшов ось сюди. Не близький шлях, так. Повністю з тобою згодом. Так, і що там ще зелене якось є? Тощо. Ужиць! Ти бачиш Ужиць аж де знаходиться? Аж там. Як я маю туди дійти? А я можу якось? Нормально. А, тепер харизма 7, бо мої панські чоботи тепер. Іди нахуй. То вони дають харизму чи ні? Ну, харизма 9, але... Але вони не дають харизму, ні? Чорт. Та я вже зрозумів, що я маю зустріти. Це ще хуй. Ще оці теж саме рукавиці мислиці. Або мені треба йти помити їх якось, я не знаю. Бачу, вона все грязне, таке будто я в багнюці купався. До речі, тут є щось таке. А, це, до речі, купальня. Ото воно казало один раз, коли я не це... хотів 2 рази помитися у діжці, то казав, а ні, вам треба у купальні. Оце воно, здається, і є. Оця фігня. Ні? Лазні, бачиш? То ти треба заплатити за лазню і потім тільки того. Там. А у мене грошей нема стільки, у мене 77 монет. Я не знаю, за що я маю заплатити за лазню. Як я маю заплатити за лазню, якщо... У мене немає стільки грошей. Нема. Нема, не було і не скоро буде. Я ще не знаю, скільки я там маю. Я винен там, але все одно.
Well, you're a sight for sore eyes. I've Oh, Hal. Is this for me? This must have cost you a fortune. But I like it very much, thank you. You really mustn't bring me any more gifts like that, or you'll spoil me. So, how have you been? I can't stop thinking about Skalitz. I know. It was hell. But life has to go on. Why not clear your head and try to forget about it? At least for now. What do you mean? Do you feel like a walk? That's not a bad idea. It's getting too late now. But if you pick me up during the day, I'll be glad to take a walk with you. As her ladyship commands? You jester. Рябко. Рябко! О, закрито. То все ж таки, оце там, бачиш, то Ужець. Я можу поїхати до Ужець після цього, якщо я зможу купити собі цього коня. Я не знаю, зможу я придбати коня чи ні. Бо коня, ну, придбати я не знаю, але я, мабуть, не зможу, бо він там, не знаю, 1200 коштує, я не знаю, скільки там коштує. Я просто не настільки багатий, щоб того. А що я можу кинути у казанок? У мене рулет просрочений. А, давайте кинемо, чого ні. А, не можу нічого. А де це? Його це передам я, ну... God be... Ніфіга собі. Alright. На тобі рулетики. І сію забери. Карта Ти ба який? У мене немає стільки грошей, щоб тобі цього продати. Can we do Natural. Is this enough? A nice sum. Ну, давай я поїду до пана тачок. Піду. Я навіть так зроблю. Я швидким переміщенням туди піду. Чого б ні? Яка різниця? А до речі, у мене які стріли? У мене стріли взагалі. А у мене стріл нема, типу, а? Сокиру візьму. Хай буде. А он він. Десь тут має бути. А он він стоїть там. Кінь Бернарда, кінь тачка. У мене коня нема. Here I am. I'm overjoyed. Have you got a horse? No, sir. Where would someone like me get a horse? Good point. Unless it was a cart horse, I suppose. Well, you'll just have to trot along behind me like a good dog. Whatever you say. God be with you. А, в мене немає. Собака мій ну, я її забув забрати, я ж його віддав. Я ж його віддав туди на. Понятно. О, речі, казано. Їсти з казанка. Їсти. У нього вон дві собаки є.
круто, в нього є кінь. А ще в нього олень намальований на коні. До чого ти встав? О, пішли. Let's go! Here! Hurry up, blacksmith! Look here, blacksmith. About that business at the alehouse. Yes, sir? Hanush was right. I should have behaved differently. More, well, gentlemanly. But that doesn't mean you were in the right. You can't throw a lord out of the tavern in his own town. Understand? Yes. I was just... What? Speak up! Don't worry, I won't bite your head off. It's just that when you said those things in the arena, sir, I was, a little upset. Ah! I just like to tease greenhorns a little. And you've vexed me too. You were insolent to Captain Bernard and they rewarded you with service. Whenever I do anything reckless, even if it's for my honour, Hanush is on my back about it and I get punished. Like now. I didn't mean to threaten anyone. Well, it's all water under the bridge. Let's not spoil our hunt. Думаю, ти вийдеш. Ну, що поробиш? Це нормально. Суперечки це нормально. Дійсно. Let us talk of something else. Is this your first time hunting? This kind? Yes. I've been hunting since I could walk. If you're not a complete blockhead, you might learn something useful. And if you don't cock it up entirely today, maybe I'll take you again. It's always helpful to have a minion at hand. As I said, I have hunted before, but it wasn't... Chasing bunnies with a pitchfork isn't hunting. Observe and learn. I'll do the best I can, sir. Listen, I wanted to ask you about scallops. I don't know if... that is, sir, I don't know if that's a suitable topic of conversation for the hunt. We're not hunting yet. I'd like to hear about it at last from someone who was actually there. The Cumans attacked Skallets, and, anyone who didn't flee. That's what they all say. I want details. Is it really necessary, sir? Arguing with the nobility again, eh? It seems you're a bit of a rebel. No, not at all, sir. It's just that... well, it's hard for me to talk about. I see. So I'll have to get you drunk first. Not sure even that would work. We'll have to find out, won't we? There's a nice little place just north of here. We'll camp there and you can tell me all about it. If you wish, sir. And don't dilly-dally. Let's try and get there before the day's out. Ми пройшли це все, але нічого, мапа не відкрилася, от взагалі ніяк, вона не відкрита. Чудово. We'll make camp here. Bring me wine and bacon from the saddlebound.
Coming up, sir. At long last. So, are you enjoying being on the hunt? I am, although we haven't actually hunted anything yet. That doesn't matter. Hunting is a diversion. The main thing is to get out of Rattay for a while. Listening to Hanush's lectures all day long would drive anyone mad. How come Hanush looks after you anyway? For a start, he doesn't look after me. I'm not an infant blacksmith's boy. Hanush is just managing my property until I'm an adult. When will that happen? What are you implying? Nothing. I didn't mean it like that. I meant that you seem quite adult to me already, sir. Well, it's hard to say. Before he died, my father appointed a council of nobles to decide the matter. Only they can't be bothered travelling halfway across the country just to assess the claim of some stripling. Under normal circumstances, it wouldn't be necessary. The king would decide on my adulthood. Only... The king is gone. Just so. If I may ask, sir, what does a lord like you do all day? When I was little, I was awfully bored, I can tell you. There was always some courtier or teacher dogging my footsteps. Now I spend most of my time trying to learn from Sir Hanush. Governing is no joke, at least most of the time. Only last week I had to listen to complaints from my subjects. But that could be interesting too, couldn't it? My lord, this yokel here empties his piss pot in my yard. And sir, that old hag put a spell on my cow, and Sir, my old woman is fucking half the village. Like a flock of sheep bleating all the time. Even study is more interesting. what are we going to hunt? Humans. What? Humans? But You should see your face. I got you there. We'll see what we can get. But I'd like to bag a boar. One, at least. And a few hares too, eh? But what about you? Before I couldn't get a word out of you, now your tongue's loosened. So, tell me about Skalitz. I heard Sigismund had 100 banners there. I don't know, sir. I didn't have time to count them. Both of my parents were killed in Skalitz, right in front of my eyes. The Cumans slaughtered my friends and neighbours, and it was a miracle I got away. I don't know what else I can add. I'm sorry about that. But tell me, I heard in the tavern... What, that Sigismund flew down on a dragon? That the Cumans have horns and hooves? I'm sorry, my lord, but for me, Skalitz isn't a tale of adventure to share over a tankard of ale. All right. I understand. Well, never mind. Anyway, it's too late to go anywhere today. But tomorrow we set off at first light. Got it? Yes, sir. Бляха, я не можу поспати до цього. То я маю трішки почекати, бо я не можу заснути. Я можу просто почекати, але мені треба ж зберегтися ще. Ого, 200. Ого. Завжди б так. Ну от. Гарно от так от. Все у вас. До полсьомого. І все буде. Та все, я встав. What are you waiting for? Your lord requires you for the hunt. Oh, really? Such a renowned hunter needs help? You wouldn't dare mock your betters now, would you? Heaven forbid, your lordship. If that's the way you want it, peasant, we'll meet back here at noon. Whoever has the most hares wins. Oh,
And if you don't have anything to shoot with, there's a crate in the camp with some old hunting equipment. You can help yourself. After all, there's no sport in trouncing some wretch who hasn't a chance in hell. By all means, Sir Hans. Ha! You'll soon be laughing on the other side of your grubby face. And now turn your back for a while. I know a few tried and tested spots in these woods, and I don't want you stealing them. Де? О, ну тут є. Погано. А, візьму все. Так буде. Ну, нормально. Так, тут, до речі. Тут зберу. Зараз з'їм. Одразу. Оп. Так, добре. А що мені полювати? Якомога більше зайців. Ну я не впевнений, що я взагалі зайця якогось уполюю. Мисливський лук пана птачика. А, хіба я... О, мені цим. Я цим маю стріляти, бо на птачика я не годен ще стріляти. У вас немає стріли. Та у мене є стріла, от я просто її не кипіював. Так, а як я маю побачити зайця? Я от... не знаю. Полювання на зайців. Я не впевнений, що я бляхак. А вон він її плашить, да? О, зник. А вон він, вон зайць, вон зайць. Я не впевнений, що я попаду в того зайця, розумієш? Я просто не знаю... О, вон ще він. Це я косою. Пиздець. Майже. Та я не знаю, я бачу, вони навіть не тікають, бо вони знають, що я не попаду. О! Одного застрелив. А. Можу я зібрати стріли свої? Де вони тут? Мають бути мої стріли, вірно? О, це що? А, це валіє... Я хочу стріли зібрати. А, от одна є. От ще одна. Ну, просто я вон косий, кривий, але я хочу свої стріли забрати, бо вони... Собака. Окей. Ну добре. Той. Давай я ще м'яско зібрав. Так, а ще є десь? Стріли.
здається. Так, теж можна. Відкриту, але я знаю, що це неправильно, але... Новий рівень полювання. Що воно мені відкриває? Полювання. Так, відкрізь. Лісник, хазяїн лісу. Вам дало досвід полювати в лісі, тож м'ясо, яке буде там, не буде вжитися. А. Добре. То я ще можу когось бути? Де я ще зайти? А як я... До котрої я маю це? О, ніхрена собі. Місце... О, де... Треба вище. Вище стріли. Ось отак. Ні. Я хочу зрозуміти, куди я маю цілити. Отак. Я не попав? Ну, добре, зараз точно не попихав прошлий раз. Охрененно. Собака гатная. О, одну знайшов. Скільки в мене часто? 20. Ну от диви, я от вона стоїть, я влучив, хіба? Я влучив, але їм пофіг. Я ж кажу, що я... Це дивно, я, здається, твою стрілою влучив. А, я не попав. Я попав! Ти ба? Ти ба як? Друга стріла і... Ці? Ти? Реально стріли? Це собака жовтий. Це взагалі, чия собака? Я так розумію, пана Птачика треба прийти перевірити, я не знаю. Ого, нема собі. Ви бачили це? Це... Ніфіга собі. А, ну так, я близько підійшов і він тікає. Діло, точно стріляв в нього. Все, більше, я думаю, що ще можна. Просто якщо я можу все ще продати це м'ясо, але... Я маю тут до скінченності їбашити ці, здається, чи... Позмагатись в полюванні. Грабуй багатих.
Облучання. Успішно. Ну, добре. Так, це якесь же місто якесь отам, да? Просто я ще можу вполювати, ну, не знаю, десь 2-3 ці. Але я не знаю, маю чи я це робити чи ні. Ще одне місце перемогли. То може оленя не пробиває та стріла і все, і через те воно не відчуває нічого? Ну, птачок сказав, що він хоче полювати взагалі кабана, але він сказав трохи, що зайців полював. Там якесь місто, да? Скільки я маю зайців полювати, я не знаю. Скільки я вже заполював? На 69 м'яс. Ух, переносимо. Ну так, і трішки набив вже. То там, де рука, треба туди стріляти. Де його пальці вище, то туди треба, він туди десь полетить. Постріляти. Треба навколо себе крутитися, бо я так розумію, ці зайці, вони опиняються за спиною. Де вона впала? Вона десь сюди впала, я бачу. Та як так, ти бачиш? О, є. Так. Новий рівень лук. Так, десь вона ще тут впала, от вона. Підбери. І це вже попало. Так, який там у мене рівень? О, живучий, до речі. Густа кров. Ви повільніше кровоточите марафонів. Ви повільніше, повільніше, але довше тримайтесь в формі. Угу. Я думаю, густа кров хай буде. Я думаю, ранники у мене будуть чистіші. Мені цікаво, отут пес гавкоче і він десь... Чи то вони заганяють кабана, чи я не знаю, що вони роблять. Бо я не знаю, я вже ж вбив, я не знаю, 6 чи 7 цих. Скільки я ще маю вбити? Я поїсти. Вино. Алкоголь 13 днів. Ще не грибки. Ну, тут не буде.
А я, чесно кажучи, не знаю, що мені робити. Ще вбивати цих гравців? До мене так може стріли закінчитися. Нахрен. А то зламана стріла, до речі, що з нею робити? Не ремонтується. А що я? Нафіга вона мені нужна тоді? Ще карта. Річка. Не запираю нікуди. О, до речі, якісь хати знайшов. Я когось знайшов, да? Хто ви такі, хлопаки? Табір якийсь. Вовок? У кого є? Форель? Непогано. Вугільна купа. Будник. А на, я сюди є того. Прийшов, ні? Це якийсь. А, ні, це такий же. Та ото скільки я маю тих бити цих, а? Бо я можу їх бити до нескінчення, але в мене стріли можуть закінчити. Я тільки стріли ще вага, у мене ж вон ваги скільки. То в мене в 94 я вже... Ну, ще одного може і все. Бо то реально в мене скінчиться цей місце в домі. Чи я маю на гавки пса піти? А де цей... Де ми розбили лагер? То не воно. Де наш табір? Тут? Чи десь тут? Я не знаю, де наш табір. Я забыл, где наш табір. Я реально забыл, где наш табір. Прямо того. Приїхали, да. Він то ж пішов без коня, він так пішов. З собаками. Ну, то воно так і є ось. Може він впав кудись, я не знаю, він собаки його точить когось. Я, чесно кажучи, трішки не розумію. Ну, змагання змаганням, але, ну, що я можу зробити, якщо... Парі почав... До полудня, ага.
Тобто зараз... А, нормально, все. Я маю... Зараз ще вполюю одного того зайця і піду у табір наш. Усе, пішли в табор. Більше не буду. У мене скільки м'яса? У мене... На собі в мене м'яса. Ні, я пішов у табір, бо це... Це я зараз повбиваю і це м'ясо згниє нахрен. Ухомор, я не знаю, потрібен, не потрібен. Я буду його вибирати. Паус, 98 і 101, я не знаю, скільки мені ще треба. Білий гриб, з'їм білий. Все, я і у таборі його буду чекати і... Ой, бляха. Чорт, ну... А, я можу у цього виліться. Пияцтво новий рівень, ну і фіга собі. Ще й таке є, я не бачив. Реально є. Звичка пити. Кого? А он він іде. А чо я такий вирішив шнапс можу кинути? Фіга, у нього і меч є, а у мене сокира, бля. Ну і що ти кажеш, я пачеку? How did the hunt go for you, sir? I did quite well. Look. Show me. Not bad, though. Quite good, actually. For a common blacksmith's boy. Shouldn't there be some reward for the victor? Jesus, the insolence. A serf asking his lord for coin. But never let it be said I'm a pinch purse. Very well, then. Your serf humbly thanks you, my lord. And now come along. Let's go and hunt some real game. То я не цього. А, полювання, до речі. Давайте іклаємо. Я ж так розумію, ми на кабана йдемо? Жопа моїм чоботам, бля. Давайте я цього скину трохи м'яса, я думаю. О. От стільки, 20-очок скину. Хай валяється. Henry, mount up and let's go hunting. Немає коня, як я маю. Що? О, заєць, заєць, тікай! Тікай, заєць! Тікай! Собаки зжируть. О, тік. О, ще два зайця. То я міг від табору взагалі не відходити. Бля, нафіг я побив до табора. Не треба робити.
І ми йдемо танкувати. Та що за кабанем йдемо, я не знаю. У мене вон кабан намальований, я переїв трішки. Відборнув цього вінця. Цікаво, що він одразу два бачив. А я можу якось з м'яса втялене м'ясо зробити, бо це якось оце сушене, чи не можеш? Нічого не можу робити. А, от чекайте. Полювання. Дубильник. Ясник. Такий серце мисливець. Солений. Тартар. Непогано. А, ну все-таки я не можу так робити нічого. Травницька. Ну, я не можу, да, нічого не можу. See here, swallow. And it's been freshly rooted. There'll be boar somewhere nearby. So, just like last time, slow and quiet, whatever you do. Understand? Or watch out for them from the top of that mound there. You want to take him down with an arrow? Certainly. Why wouldn't I? You won't kill him like that. Boar is hunted with spears. Is that so? So now all of a sudden you're a master huntsman, are you? Watch and learn. Did you see that? Damn, I'm good. Quiet. So, next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow, you can... Fuck! After him! Fetch! Mount up, Henry. We're gonna chase down that swine! Yeah! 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 А як я маю вас не здатнати? А куди вони цього? А, я з зони вийшов. Ви дали драпака такого, що взагалі я навіть не розумію, куди вони дали. Бляха, за кабаном побігли. Якийсь хатин. О, ну десь там. Це не хатина, це табір якийсь.
От, сука. Your mother is a whore! Thanks, Henry. We'd better vanish quickly. Follow me. Що, ми їх не відпіз? У мене є ідея. Чекай. Я... стараюся, але я не гарантую, що я можу його вбити. Пішов нахрен. Спати, урод. Та візьмите у руки. Та візьмите у руки сокиру. Торт єбан. Луфас! Знаєш, паладот. Ага! Попався. Падла. Падлюка. Itt fogsz nekem pityeregni? Падлюка полоска, іди ти нахрен. Та йди ти нахрен, загнав мене, бачиш як? Я натискаю алло. Я все-таки скажу, того я зарізав швиденько, і я можу і того. Я можу його перемогти, це не так уже складно. Головне, що я хлопця зі щитом, я його того відрізав зразу. Véletlenül kibújtál anyád szuknyája alól. Hé! Ott van, vigyázz! Nem hiszem el! Emberek, vigyázat! А, шо, хлопчик? Шо, ти все? Все, бля! Вийобувався. Що у тебе тут є? Та добити його нахрен. Ти ж клятий половець, бля. Давай я зараз в нього все заберу. І цього теж. Вугополовця, ба? А цього я можу теж відрізати? Ні? Так, зараз. Жовта туніка. Що вона заміняє? Жовтий гамбезоль. Вона коштує ніхуя. Копчужників. Мінус 2. Заміняє, а я її взагалі не можу. Блатні налокітники. Банецет 662. 883. Добре. Цей. То я цей. Панський комір. 463. 11. Добре, фігня. Туніка. Теж фігня. Викинути. Волинські штани для верхової їзди. Мої кращі. 1.1.1, ніякої різниці нема. Викинути. Постопи міщака. Ну їх нафіг.
Стьобаний клойф. 359. Мій. 359, добре. Оцей. Ні, викину. Оцей можна викинути. Точно. 111, а тут 331. І того теж. Шкіряні рукавиці. Мої кращі, але я не буду викидувати. Що це? 111, я викину. Стьобаний коїв 3,5 не буду викидати. Те, що нормально коштує, я не буду. Панський номер. Шолом можу викинути. А, ні, от налокітники точно викину, мені не потрібно. Конську цю фігню теж. Зброя. Половецький лук, левий щит половців. Сокира смолоскип один я викину. Фільський раняча стріла, половецький лук, різно. Так, давайте саме важче. Нікопольська меч, лицаря, Микол, лопата, птачок, капанські шоботи. Палиця, ну, палицю. От так, я їх бачив. Так, ну я перевантажений, це я розумію. Давайте я щит повністю викину. А я його викинув взагалі, в мене щось не помінялося ніхуя. А, тепер помінялося. Половецький шолом. Давайте я по ціні зараз буду дивитися. Це я можу з'їсти. Хліб теж. Та я з'їм. Сакс він ніфіга не коштує. Пацанет. Палицю я викину. Ну і щось я потім з'їм, добре. А, до речі, у вас є тут якісь ящики? О, є, бачите. Одного прибрав і все, і інший мені нічого. А, він пустий, це як так? А, от іще один. Яка різниця, мені все одно треба прокачати навик. О, гроші, жива вода. Зілля люті. Хай буде. Це він взагалі впав в нього. Ну йдіть нахрен, я з вами. Я вас трохи побив і це гарно. Вухо половці, до речі. Пан Роберт. А це кому, пан Роберт? А це він взагалі в цьому. А жива вода, що робить? А, непогано. Ну добре, пішли. А що? А ну вона ж мені нічого не дає, крім цього. Що бігти не може. Ні. Та вже пізно. Fuck, that hurts.
Хріна собі, а я за цей полоский лут взагалі не можу його використовувати. Та й це я нічого не можу використовувати. Хоча цей мінімальна спритність 5. Я можу цей викинути нахрен. Ну, викинути. Спритність 3 в мене. Так. Jesus. Я не можу нічого не зробити, знаєш? Jesus. I took a fucking tumble there. What the? Oh. What the fuck happened? Здається, я зламав птачика, ну добре. Зараз завантажимо. Come on, Henry, old chap! You're not going to leave me. I'll have a bronze bust made of you, my friend. But where have you been till now? Oh, you know, I was picking berries, had a drink of wine, took a little nap. You lunatic! They almost had me roasting on a spit. I'd say it looked more like they were about to take your maidenhood. Now look here, dung grubber. Is that any way to speak to a nobleman? I apologise, sir. I'm just glad you're all right. I'm yanking your pizzle, you dolt! Thank you for rescuing me. That wound doesn't look good, Sir Hans. You're right. Those cumin swine roughed me up a bit. And my damned horse has bolted. You'll have to get me home somehow. The sooner we get out of here, the better. Who knows how many bandits are creeping around here. Let's go then. I've had quite enough excitement already. It's Lord Capon! Get here, everybody! You, help him!
Не. Вийшло недобре. Новий друг. How is it possible, Ratsy? Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols. That won't do us any good, Hanush. Even if we had 10 times the men, we couldn't beat through every thicket in the fiefdom. You sent for me, sir? Come in. I don't know how to thank you, Henry. If it wasn't for you, Hans would be dead. And to think I sent you out with him as a punishment. I was only doing my duty, sir. Don't be so modest, young Henry. You showed not only courage, but loyalty to your liege. That's why I'm taking you into my personal service. Sir, thank you, sir. Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery. Well, don't just stand there, lad. Pour us a drink. I'm sorry to interrupt, sir, but I've urgent tidings. What now? A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning. There's many dead or maimed. Tell us exactly what happened. I'm not sure. The boy was so shook up he could barely speak. He said the bandits murdered for the joy of it. I'm sorry, sir. Your vassal Smill is dead. Who did this? Who were they? We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack. Take as many men as you need, and don't stop until you've found those bastards. And bring me their heads! Yes, sir. My men at your disposal too, Hanush. Thank you, friend. Sir, let me ride with them. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader, he must be the one who attacked me at Skalitz. There can't be two men in the whole kingdom who look like that. You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain. As you command, my lord. How soon can you leave, Bernard? Soon as the men are ready, sir. Good. Wait in the courtyard for Henry. And give him a horse. His own mount? His reward for saving Sir Hans. He'll need it. Thank you, sir. Thank you. Well, go! I want these culprits in the hands of the executioner as soon as possible. I won't let you down, sir. Well then? Are you deaf? Get your arses mounted up and let's ride out. On the double. Maybe we'll catch up with that rabble. А що я маю зараз? Get going. I don't know how you... Та дайте Here we мені... go. Are you ready? I'm ready, Captain. Good. And follow me. Keep quiet and do exactly as you're told. I don't know what Sir Radzig sees in you, and I don't care. If you're to ride with my men, I expect you to listen. Yes, sir. Against all better judgment, they've decided to give you your own horse. The dappled gray beside my stallion is yours. Make sure you take good care of him. Now, mount up and ride behind us. What part didn't you understand? Так, оце мій, так? You asked for it! Що? А що я зробив, бляха? Що за... Алло! God! А що я зробив, хлопці, блядь? За що? Спизда вам нахуй. За що мене б'ють, алло? Я не поняв. Та за що? Не, ну що це за фігня? Stop right there. I have to search you. Та обискуй мене. What?
Such are my orders. As you wish. All right. Ти був, бляха, тебе тут не було той раз, алло. Ти, бляха. Can we go? I'm ready, Cap. Good. I don't know. Yes, sir. Against all better judgment, the dappled now. Ти на собі. Мене просто не за що, просто відлупцювали нахрен і все. За що? Навіщо? Фігін. Просто відлупцювали і все. Короткий скаліцький вафенрок. Я нічого не розумію взагалі. Мене просто реально відлупцювали і все. Ну, по суті, то мене просто відлупцювали, я навіть нічого не зробив, але мене просто взяли і відлупцювали, так? Та все, я вже осідлав свого коня. Чого мені не... Saddle up! No dawdling. Last one there won't find me a happy man. Цікаво взагалі, просто мене відпиздили. Я таке не... Ну, я не хочу, щоб мене завжди таке... Мене свої ж відпиздили, ти розумієш? Іди нахрен, ти за тебе мене, бляха, відпиздили. Пішов ти в сраку. Просто відлупцювали ні за що. Ну не ошукали мене, ну і що? Ну, бляха, я нічого не робив, алло. Я не можу. Чого я собі собаку не візьму? Ви ж бачите, у них щити різні. То ми до Нойгофа чи куди ми їдемо? До Нойгофа. Is the whole of fucking Neuhof on fire? Yeah. Yeah. Нойгоф. Кінь мертвий. Що ти на мене дивишся, хлопче? Дивися вперед, коли ти вкачеш. Місце, що тебе переміщено.
Where's your master? In the paddock. Що було? Crucifix? What kind of beast could do this? Йошки. Але чисто... Вони чисто вирізані. Бля, цей мастер теж. What happened here? Why? Someone came at night and hamstrung every one of them. The horses, screaming, must have woke poor Radek, the stable boy. And when he tried to stop them... And then my husband, when my husband tried to help them, they killed him too. And when they were done, they put a torch to the stables. My sincere condolences, ma'am. I swear we'll hunt those monsters down and make them pay for this. The horses were still alive when I came. We had to finish them off. All of them. The pain in their eyes. They couldn't understand how anyone could do this to them. Did they steal anything? Any horses? Nothing. They wanted blood, not coin. Did your husband quarrel lately? Was there anyone who might want revenge? He argued over the price of a saddle, maybe, but nothing that could drive a man to this. These are dark days when there's more kindness in horses than in men. Did you see anything? How many were there? Or what did they look like? We saw no one. Has anyone tried to follow their trail? No. We were fighting the blaze until now, and even if we weren't, what chance would any of us have against someone who could do this? Pox on it. Mount up and quarter the area. We have to find out where they went. Look for tracks and ask the folk if they saw anyone. Fuck, someone must have at least caught sight of them. Yes, sir. What about me, Captain? What the hell use are you? You stay here. Please, let me do something. I could have a look around the area and see if they left any tracks. Well, if you must. Just don't get in anyone's way, don't go too far, and come back here when you're done. Зараз будемо детективом Шерлоком Холмсом, бляха. They really did slaughter them. Why would anyone do that? Like to know. They really did slaughter them. Why would anyone do that? How could anyone be so cruel? Smell. The stud farm owner. I saw him in Skalitz a few times. His poor widow. Не знаю, що саме ми шукаємо, але будемо шукати все. Нічого немає. Собака, видно, бідняк тягає. Another useless soldier coming to ask questions. You should have fucking been here. What's wrong with your arm? Oh dear. That looks painful. That's all you gotta say about it. You useless prick.
What in the world happened here? The bastards attacked us. At night, a little before dawn. And how did you come by that wound? I heard someone talking, so I went to look outside. Then I saw what they'd done to the horses. I shouted at those bastards, caught one by the cloak and started beating him. Without a weapon? With just your fists? Yeah, but he cut me pretty good, the fucker. Lucky for me, the others started to come out then, so the raiders ran. All that's left is his cloak. And you've got no idea why they did it? Something must have gone wrong for them. They ran off without taking anything. There's one man in particular. Huge. Dressed all in black. Voice loud enough to crack stone. Did you see him? Who the fuck do you think half killed me? So he really was here. The bastard. Can you help me? Help you? And how have you helped me? God be with you. А як я маю тут допомогти? Я не можу. Мене прошу допомога один, я не можу нічого. Ask. No. I saw you came with the soldiers, and the sooner you know everything. I'm sorry to trouble you, ma'am, but could you tell me about the raid? The noise woke us up. Me and Smill. We thought the horses were restless, or maybe some drunk had staggered here from the inn. Do you get drunks coming here a lot? Sometimes, but not this time. My husband went out to see what was going on. Then I just heard loud voices and screaming. It's so stupid. It didn't even occur to me at first that something could have happened to Smill. I didn't find out until the morning. Did you recognize any of the voices you heard? No, but they spoke Czech, cursing like demons, even at each other. At each other? They quarrelled? Yes. Something must have happened. And where did you hear this noise? Everywhere. It was chaos. I don't even know how many of them there were. I mean at the very start. Do you remember where you heard the noise come from then? I don't know. I just don't know. Who should I question about the raid? From what I've heard, Mark was the first one to wake. Ginger was sleeping in the stable. He might have... Jacob, the old stable boy. I don't know of any... Did you get... No. Take care. Добре, то чи є кого розпитати? How could anyone be so cruel? Бляха, вони тут убили нас. Poor wretch. He must have crawled here. If it was the horses they were after, there'll be even more of them by the main stables. Ой, я собі, вони спалили нахрен все. Навіщо було вбивати коней? Я це не розумію. Відмички. Нікого. Ще. Вони вбили коней і ще й нічого не взяли. От що дивне, що вони просто вбили коней, це взагалі. Вони просто побула... О, бля. How could anyone be so cruel? How could anyone be so cruel? How could anyone be so cruel? Such senseless brutality. They slaughtered horses as well as people, and yet it seems they didn't take anything. Are you well? Leave me alone. Go. But there's no need to be afraid. With your help,
I'll find those bastards and then I'll make them pay. They deserve it. What do you need to know? What actually happened here? They killed the animals and... Why did they kill them? Did they take anything? No. Think carefully now. How did it all start? We heard the animals, their shrieks, then Smill. He shouted, and they murdered him. You're certain it was the animals first and then Smill, not the other way round? I'm certain. I'd never heard a sound like that before. Now I'll never forget it. What happened after that? We ran outside and it was chaos. Animals were dying, the stables were burning, and those demons everywhere. The stables were already burning. Didn't that happen after they fled? No, they must have set the blaze when they arrived. You said they were demons. No, just vermin. Worthless human vermin. How many of them were there? Not many. There were just a few that came after us, but more round the back. I heard them yelling at each other. In the back? Where? Towards the woods. To the north. They were trying to get away. Where? Where did they run to? To the north. Into the woods. So some of them were running away and the others were fighting? Aye. For a time. Then more of us came out and we fought back, so the others fled as well. So they were yelling because of all the noise? No, something happened. They quarrelled. Thanks. That's all I needed. God be with you. Так, он ще стоїть. Ще один стоїть. What? Who's there? Easy. I don't know anything. Are you hurt? No, nothing. Not a scratch. What really happened here? I don't know. Someone attacked. I don't know who. You didn't happen to hear where they came from? No, I didn't see a thing. Треба зараз доповісти цьому Бернарду і сходити у ліс на північ. Ще щось розвідати мене? Ну, розвідаю. І що я ще не побачив? Such senseless brutality. They slaughtered horses as well as people, and yet it seems they didn't take anything. Хрена собі. Вони не взяли, я візьму трішки. Я собі, блядь. Нахуя вам стільки зброї? Мало. Якщо ви
Працюєте з конями. Нафіга вам стільки зброї? Ти ба, скільки в них хлопців? Ще прям. От дивно, що вони не всіх вбили. А, хоча теж їх спугнули ж. Вони мали десь тут. Ой, цей чорт мав десь спати, а де він міг спати? Чого я не можу враховувати? Such senseless brutality. How could anyone be so cruel? May the Lord watch over you. А от що дивно, що я бачу тут стільки мертвих, а поспілкуватися можна не з усіма. Tracks. Someone fled to the north. Так, я маю доповісти цьому. Ще один. This one got it in the back. And there's more of them over by the main stables. What? The bastard. And how? I heard someone shout. Without. Farewell. The raiders fled north into the woods. What makes you so sure? The stable boys. From what they said, it makes sense. So, you're relying on the word of those cowards. They might be scared, but they saw what they saw. I'll send Ruda with you, if you do happen to be right. Farewell. Ruda, Right here, Captain. go with Henry here and take a look in the woods to the north. Sir? Now! Де? Там вони є, я тобі кажу, вони там сидять, бляха, ми зараз їх відпиздимо. А, що це? Це, сука, ніж. Aha! This wasn't done by animals. They must have gone into the woods. Blast your back. Він навіть був поранений. О, я чую, бачиш? Чуєш? Чуєте? They went deeper and deeper, for sure. They went deeper and deeper, for sure. Don't talk that way. We'll get back to the camp and they'll take care of you there. No, my friend. I'm not long for this world. Go, before someone finds us here. What do we got here?
And see here. Shit! I'm fucking dying here. Run at once to Captain Bernard. Nobody can and tell him match what me you with saw. iron in their Meanwhile, I'll hands keep and... watch here. Some damn peasant kills me. Dagger covered in horse shit. Why, it's a hoof pick. Someone in Neuhof must know more about it. Тобто, той, хто бився, зачепив хлопця гаку. Тиває? Ось чому вони тікали. Бо одного з них зарізали. А де цей хрін? Сука, він злиняв. Так, ну ти знаєш, куди мені ждати, Марко. Do you know whose hoof pick this is? Ginger's. He was always bragging about it. Why do you ask? I found it on one of the bandits in the woods. But he... Because of him? Because of him they murdered us? Lord in heaven! Wait, hold on. You think Ginger was responsible for the attack? He ran off! Don't you see? He was acting so strange and then he ran off! Why the hell would he do that? That does sound rather odd. And you don't know where Ginger could have gone? Dunno. Ask Jakob. Good luck to you. Сука, він реально злиняв. Це хуйово. Це хріново. Це дуже погано. Бо, бач, вони прийшли не просто так. І цей ж Рудий казав, що він нічого не бачив, то він підставив всіх. Це їбана підстава. Ще один. Do you know anything about this hoof pick? Yeah, it's Ginger's. He had it made in Mate. Any idea where I might find this Ginger? Well, that's the thing. He packed up and left. What? Look, I know how he looks. But Ginger is a fine fellow. I don't believe he had anything to do with the attack. Where could he have fled to? I might know. But you gotta promise me one thing. When you find him, listen to what he has to say before judging. You have my word. Sometimes the charcoal burners come to see him. He gets on well with them. I think that's where he's gone. And where's that? No idea. They've always kept to themselves, you know, charcoal burners. But the forest is full of folk like that. They could be anywhere. Aye, except these ones won't be far. If you follow the stream from the stud farm towards Ratty, you'll come across one of their camps. Only... Only what? Ginger didn't go that way, though. He always went by the big road, through the woods in the direction of Uzhitz. But how can I find them? There's always smoke when they work. You'll smell them before you see them. And they need to be near water. There's that too. So if I go through the woods along running water, I'll find them? Exactly. Farewell. Так, тобто... Зараз. Я маю знайти хлопців... Мені не треба їх шукати вже лише. Так. My respects to... I think Ginger is mixed up in it somehow. Why do you say that?
He acted suspiciously when I questioned him. What do you mean? Well, he was squirming and didn't really say anything. He might just have been in shock. The hoof pick I found on the dead bandit in the woods is his. That is fucking suspicious. He disappeared right after we found those bandits in the woods. And I think I know where he went. Where? To the charcoal burners. He has friends there. We've got to find him. But if his friends really are hiding him, I doubt they'll talk to my men. You should search for him, Henry. Go, before the trail turns cold. I'll send a report to Ratai. Very well, sir. Any chance of... That all depends on what you're ready to... I'm sure you've noticed the road... Sir Hanush has declared quite a reward for dealing with them. So what do you think I... We know about one of their encampments. It's to the... I don't really mind how you deal with them. Anyway, the leaders generally wear spurs, maybe like they're pretending they're nobility. Who cares? In any case, bring me the spurs, and I'll take it as proof that the deed's done. Very well. I'll see to it. Wait. In addition, Sir Hanush has offered a reward for every bandit who's killed. So take a good sharp dagger. You'll get a bit extra for each ear you bring. Very well. Well, may the Lord watch over you. Я зараз прийду. Секунду. Так. Добре, зараз. Все, вбити очільника табору. Це де я маю його вбити? Так. Миші. Гравий багатих від моїх. Ага. Я не знаю, чи я зможу когось вбити. Ну, добре. Бо там він 100% буде не сам. Багато не тут нема. Так, але в нас може бути багатько грошей, бо ми накупили, набрали тут трішки цього шкіри. Що за... Трішки всяких речей набрали і тепер згодом, я думаю, продати. Десь у Ратай я можу. Куди ця дорога веде? Ага, ну... По струмка. Тобто ось він струмок. Де ось ми його переїдемо зараз.
це і... Ось стрімка. Yeah. Yeah. Так, табір. Речний буде. Good day to you. Could you help me? Depends what you want, doesn't it? I'm looking for Ginger, a stable boy from Neuhof. They say he ran away and joined up with some charcoal burners he used to hang around with sometimes. Sorry, there's never been a lad called Ginger around here. You have to try somewhere else. Do you have any idea where else he could have gone? You said he was friends with the charcoal burners? Well, you'll definitely find some in the forest between Neuhof and Uzhets. There's good spots around there. But that forest is huge. I could spend weeks searching. Then follow the river. That's how you found us, isn't it? Where there's charcoal burners, there's always water nearby. All right, I'll go and ask. Take care now. Казати, що ти хлопець відбився, то не можна, бо ці хрін може ці теж щось знають. Нам невідомо, хто може бути зв'язаний з цим. То ти не можеш знати, якщо ти щось розслідуєш, хто зв'язаний з ким і як це взагалі відбувається. Бо... Ну як ти дізнаєшся, от то, що він вбив когось. Ти раз потякаєш усе і потім шукай його і що ти знаєш, що скоріш за все. Скоріш за все ти його не знайдеш. Бо ти все розпотякав, і як ти маєш знайти когось? Та ніяк. Бо з тебе хріновий детектив, якщо ти все розпотякуєш. Наліво і направо. Так, мені треба річка. Не річка. А, так я був у тому таборі, ба. Ми в тому таборі були вже. Це той ліс, як... Прикольно, бачиш? Бачиш, як непогано, що я пішов на полювання з паном Тачиком. Я випадково забрів у той табір. Реально випадково забіг у той табір, ось. От цей табір. God be with you. Do you know where I could find Ginger? Who? The stable boy from Neuhof. Ah, I know who you mean. He went not long ago to the charcoal burners by Tomberg. Just follow the stream to the west. Take care now. На захід. Добре. Тебе я спитав? Ну давай, я спитаю тебе. Jesus Christ be praised. I'm looking... I know him. There's a few questions. Well, he'll have to go somewhere else. So where does he... You think we're the only... Probably not. But this is a big forest and I don't have time to look under every stone in it. And you don't need to look under every stone. All you have to do is follow the river, and you might just run into another camp.
I really must speak with him. And you think he had a... Hard to say. He ran away, but on the other hand, it seems he stabbed one of the attackers. Well, when you put it like that, it's clearly urgent business. I do know him. Not personally, but I've seen him around. He's friends with the charcoal burners down by Townburg. I know he hangs around with the twins there. Downstream by Townburg? Somewhere by the castle? If you follow the river to the west, you're bound to run into them. Oh, one more thing. Yes? Some other men have been around asking about him, but they weren't as convincing as you. Take care now. Бляха, це хуйово. Це не добре, бо там зараз прийдеться битися з ними, здається. Далеко їх. Я цей відвар знайду. Я все ж таки буду їхати швидше, ніж цей відвар пройде. А, ні, не. Good day to you. Where are you hiding, Ginger? How did you... What the hell are you talking about? Don't try that one on me. I know he's friends with a pair of twins from here. I'm here on the orders of Sir Hanush, and I need to talk to Ginger about the raid on the stud farm. If Sir Hanush sent you, then you should deal with those two cutthroats who've been creeping around here asking about the poor boy. Won't you take care of them? We won't have to hide it. All right, I'll do... Right. So where can I find the... I'm not sure exactly. There's lots of places to hide around here. But they came and went over the bridge. That's a lot of woods to comb through. Not all that much. There's a path around there somewhere. Farewell. Допоки ми того табору через міст і бити бандів. Вони тут. Гра збереглася, так? Чому? 18 дає. Ну, от зараз би мені квест був би у нагоді. Але пса в мене зараз немає. Вільно. Чи ні? Чи ні? Bollocks!
сука, інший. Хіба як... А, сука. Are you going to cry now? А як я того не добив? Ти, сука, охуїв. Я його не добив, блядь. Ну чому? Ну чому я його не добив, блядь? Чому я його бив, але не добив, блядь? Чому воно так працює? Єбана гра це, блядь. Все було класно, я його почав бити, але все одно я його не вбив. Бо чому ні? Бо тому я не можу його вбити. Бо тому що коли ти його б'єш, воно не проходить. Навіть коли він не захищається, воно все одно не проходить. Оце як не... Так в мене не класна, сука, зброя, але все одно це меч, він має хоч якось зарізати його нахер. Він, сука, проснувся. От вони спали, того якраз проснулися. А от що за фігня це було? Я спокійно крадькома підходив. Як він міг мене почути, якщо я все, що мене з тебе зняв? Бля. Да що за фігня? Що з нього, сука? От що це було, блядь? В нього... Угу. Нахуя цей, блядь, ну що перетягується камера, якщо знімається, сука, цей хуйня. Вона просто знялася, блядь. Що ти, сука... Що тобі сподобається, блядь? Ти зараз вмреш, хуйло, блядь. Ти зараз, сука, вмреш просто. Оце, якщо ти зробиш, то ти, сука, помреш. Та йди ти нахуй, блядь! Чому, блядь? Чому, сука, він не вмирає, коли... Блядь, я їбав. Пана бойовка, блядь. Пана бойовка. Це просто... Ти коли... Здається, наносиш йому фатальний урон, так? Але він все одно, сука, його відбиває. Бо він може, блядь. Бо він, сука, може просто, і все. А ти не можеш, бо ти лошара, блядь. Того я задушив, блядь, а той, сука, мене відпиздив просто. Ну, так от воно працює. Це ще охуєнно, що я його задушив, блядь. Я мог його не задушити ніхуя. Ти я, блядь, не їду. Я їба, піду пішком. Пішака піду. Поставив, сука, ножик, блядь. Ножик! Хуёжик, блядь. Це курва, блядь, я його довго задушив, а другого я не можу, блядь. Чого я... А чому я не можу його нарізати, блядь? Чому я не можу його просто... Йому перерізати, їбане його горло, блядь. Це один хрін розбійники. Бач, а зараз я ніхрена не знімав, зараз я підійду, він мене почує, блядь. А, не почув. God, that's a corpse. God, murder! Пішов нахрен, мурда, блядь. Он і не попадає по ньому. Немає, сука, таргету, він не попадає ніхуя. От чого, нема таргету, все, не попадає?
Та ти заїба... Ніхуя ти, сука, їбаниш комбінації, бля. От нема таргету, все, він в нього не попадає. От немає, бляха, таргету, все, він не попадає по ньому. Ти ба, як він блокує, курва? Giving up already? Да иди ты нахуй. Шорт ебаный. Well landed. Ти розумієш? От я не можу заблокувати ці удари його. Я не можу їх заблокувати і все. Навіть то, що я роблю так, як маю. Нічого не блокується. Бо це курва удари такі, бо розумієш? От не можеш ти його заблокувати. От я не зміг, я заблокував, але я потратив вин. I'll squash you like the louse you are. Оце один удар з 20, блядь, а у нього, сука, кожен проходить. Він не наносить урон, але він проходить, розумієш? От, сука, ти розумієш, блядь, не можу я його заблокувати. І знов не заблокував, хоча нажав, блядь. Іди ти нахуй, їблан ти, блядь. Ой, іди ти нахуй, блядь. Просто я не можу його вбити, блядь, тому що він підарас, блядь. От розумієш, він просто попадає. От коли я не можу в нього попасти, блядь. Хоча я роблю як, сука, цей підарас, блядь, Бернард казав. Ніхуя, нахуй я це взагалі вчився чомусь, блядь. Ніхуя це не допомагає, блядь. Один хуй, блядь, він попадає. Оце, блядь. Пішов нахуй, блядь. Курва їбана. Да я знаю, що я промазав, хуйло, блядь. Застряг на чомусь, блядь. Та йди ти нахуй, блядь. О, заебись, блядь, там еще один. Ти як, сука, очнувся, хуй, блядь. Та це, блядь, пізда. Це пізда, нахуй. Це, не, блядь, неможливо, нахуй, його перемогти, нахуй. Коли, блядь, ти його пиздиш, нахуй, а ти будеш більше, ніж він, блядь. Сука, їбало тобі зламаю, нахуй. О, розумієш? Сука, коли нема таргету, він ніхуя урона не по... Нема таргету, нема урона, блядь. Заебись, гра, нахуй. Нема таргета, нахуй тот урон нужен, блядь. Прикольно, блядь. А як я маю таргет, сука, якщо він не ставиться на нього, таргет? Я нажимаю, сука, середню кнопку, ніхуя нема таргету, блядь. От, сука, я нажимав, блядь. Ніхуя. Ніхуя. Немає цього блядського таргету. Та, сука, де там була та точка, блядь? Нахуй ти з неї зліз, блядь? Сука, вона просто... Де ця, блядь, точка там стояла, нахуй? Не було, блядь, на мапі. Заїбало воно, блядь. Якого хуй? Нема таргету, нахуй тот урон нужен, блядь, правильно? То, курва, я його, блядь, задушив, нахуй, а він, сука, поки я пиздився з цим хуйом, блядь, той, сука, ожив, блядь. Йобнутися, нахуй. Просто пиздець.
Нахуя я з ним бився взагалі, блядь, якщо я, сука, підходжу, він, блядь, сука, стає нахуй, того, блядь, не можу зарізати нахуй. Сука, у тебе, блядь, сука, їбаний ніж в руках, хулі ти його не можеш, їбать, зарізати, нахуй. Ти його і так за спиною заходиш. Чому ти його, блядь, зарізати не зміг? Я не бачу, от я не бачу, чого я не можу їх це різати. От, сука, візьми і заріж його нахуй. Блядь, у тебе, сука, йобаний ніж в руках. Ні, його треба. Оце, блядь, нахуй. Пиздато він. Удобно, ебаный. А ты иди-то нахуй, курва. Сходь нахуй. Та іди, блядь, пизду. Що там, який навич? Навичка? Яка там навичка? А ну, блядь, покажи мені, блядь. Це нахуй мені надо. Меч, блядь. Тупий удар, що там? Нахуй, я це зробити не зможу. Ну, давай це хай буде, блядь. Удар, удар, укол, блядь. Ну хуя, не спрацювало, блядь. Bring it on! Іди нахуй. Іди нахуй. А от он просто влучає, блядь. Он просто влучає, потому що він може, блядь. Він йобаний найомник, нахуй. От диви, що він робить, блядь. Я не можу його, сука, заблокувати. Бо ти йди ти нахуй, блядь, називається. Блокувати, блядь. Хуя я його маю заблокувати, так? От, сука, він комбує мене просто, блядь. А я нічого не можу зробити, блядь. Що? От нахуй таргет збросив, блядь. Якого хуя, блядь, цей таргет це ще підерський, блядь. Просто. Та йди ти нахуй, блядь. От, сука, як він встановлюється, я так не можу, блядь. А він просто встановлюється. Я його вдарив дважди, блядь. Два рази я його заїбашив. Він, сука, потеряв ніхуя, блядь. А я, сука, потеряв вже майже півполоски, блядь. Якась хуйня ваші навички ці, блядь. А не работає на нього финт, блядь. Розумієш? Нахуя воно мені, блядь? Просто, я не знаю. Я буду з тобою ходити, хуй, йоло, блядь, пан. Я буду, сука, ходити, нахуй, і все, блядь. На, їбать, один удар попав, нахуй, ну он ніхуя не влияє, блядь. Іди в пизду, блядь, давай, нахуй. Давай, нахуй. Давай, блядь, по колу, нахуй, ходи, блядь, хуйло. Ага, пройди нахуй на пенек, блядь. Сходи нахуй на пенек. Блядь, ти що зробив, нахуй? Як ти, сука, так вистанавлюєшся? Хуй, блядь. Просто, блядь, нахуй. Його, блядь, в другу сторону дивиться, нахуй. І оп, вистановився, блядь. Ніхуя собі, блядь. А я теж так хочу. Що, блядь? Не попав, нахуй. Хуй, їбан. Чортила, блядь. Не вийшло, блядь. А клінч, сука, я пройобую. Що тобі ніхто не допоможе, хуй ти, блядь. Тебе нема друга, нахуй, він мертвий, блядь. Іди ти пізду, блядь. Що ти ржеш, нахуй? Хуй, блядь. Помри, сука, і все, блядь, заїбав. No, kurwa! А може ти нахуй, курва, блядь. Та йди ти пізду. Got weak at the knees, have you?
Та іди ти нахуй, я його не можу, блядь, побити, сука! Ёбаный, сука, квест, нахуй, блядь, ти його не можеш, блядь, виграти. Ти, сука, його не можеш, блядь, виграти, ніяк, нахуй. Ніяк ти його, сука, не можеш? Не можна, блядь, бо він, сука, читер єбаний, блядь. Він блокує все, нахуй. Чуєш, курва, блядь? А чо я не можу його вирубати? Вирубай його нахуй, блядь. Швидше його їбаш, блядь. Нахуй ти його взяв, блядь? Та нахуй ти його береш, блядь? Йобнутий. Руби його нахуй. На тобі, підрон. Ти в пизду, блядь. Ще... Та йди ти нахуй, блядь. Просто вже, сука, от тільки, блядь, почалось нахуй. Все, він мене вже пиздить, блядь. Єбало, блядь, на 0, замкни нахуй своє, хуй, блядь. Да хулі ти зверху б'єш, єблан. Бий знизу. А він все одно блокує, блядь. Навіть коли в нього, сука, зброя наверху, блядь, він все одно блокує низ, нахуй. Я їбаш, блядь, сука. Єбаний ти сукерняка, хуйло, блядь. Іди нахуй. А я не можу, блядь, так заблокувати. Хоча я перевів, блядь, зброю на низ, нахуй. Я не знаю, блядь. Іди ти в пизду, блядь. Це, блядь, бойовка ця клята, нахуй. Я просто її їбав, блядь. Просто я получаю пизди, блядь. За що, нахуй? Ні за що, блядь. Іди в пизду. От хорошо, гарно, що шолом є, блядь. А так пизда, нахуй. Що це було, блядь? Сука, хулі цей таргет злітає, нахуй, коли не треба, блядь. Це клятий таргет іще, він просто йобнутий, блядь. Він злітає, коли хоче, блядь. Це його не, блядь, неможливо вдарити, сука, більше 2 раз, нахуй, просто, блядь. Його, він не б'ється, блядь. О, їбать, нахуй, а хулі ти це не заблокував, підрон, блядь. Bring it on! От що це, блядь? От що це, сука, що це за мега віднова, блядь, цього стану, нахуй. Угу, пішов в пізду, блядь. Не пройшло, блядь, чи пройшло? Я от ніхуя не поняв, брат. Крінж, блядь. Ну, ти можеш вигравати крінж. Якби де хоч буде. От, сука, таргет, блядь! Та є таргет, нахуй, ти диви, блядь, він просто підходить, і мене таргет злітає, нахуй. Пішов нахуй. Я, блядь, клінч виграв, другий клінч я програв, блядь. А то хуя там взагалі було 2 клінча, нахуй. Іди в пізду. Та йди ти нахуй, блядь. От реально, пройди ти нахуй, товаришу, блядь. От як я йому баю, сука, перемогти, нахуй, якщо, блядь, 2 удари зайшло, все, блядь, ніхуя не заходить. І він, блядь, не ведеться ні на що, блядь, ти понімаєш? Іди нахуй. I'll slaughter you! Він блокує все одно, йому похуй, він, блядь, блокує. У нього топор в іншій стороні стоїть, а він блокує. Що, блядь? Ти, сука, мертвий, долбойоб, нахуй. Is that the best you can do? You're weak at the knees, have you? Ну от я, блядь, зараз знову його доб'ю до якоїсь...
до якогось стану. І він мене просто відпиздить. Все, блядь. Я не можу його, сука, вирити, блядь. Не можу, блядь, і все, нахуй. Що тут не фанат, блядь. Нахуй ти його піднімав, блядь. Сука, заріж його нахуй і все, блядь. Ні, блядь, он його, сука, душить, нахуй. Заріж його нахуй, блядь. Сука, який ж ти кончений, блядь. Нахуй тобі, блядь, ніж, йобаний. От. Ну все, а той зараз мене буде пиздити, блядь. От таргет, нахуй! Сука, йобаний таргет! Ти бач, блядь, тут, сука, злітає, нахуй, кожен раз, блядь! Та то, що там щось відкрилося, мені вообще похую, блядь. Я все одно він не ведеться, блядь, на цю хуйню. А, ти не зробив другий удар, блядь. Іди ти нахуй, блядь. Спритність, хуїтність, блядь. Що там, сука, качать? Нахуя мені воно качать? Ніхуя не помагає, блядь. Пізда, нахуй воно мені надо, блядь. Мені щось бойовка потрібна, не, сука, не їбана, блядь, пір'їнка, нахуй. Нахуя воно мені, блядь? От я його вдарив, а де урон, блядь? От що, блядь? От що це нахуй таке, блядь? Сука, я їбав, нахуя я його б'ю взагалі, блядь? Ніхуя урона не проходить. От у нього, блядь, 2 удари, нахуй. Оп, нахуй, пов хп, нахуй. Четверть, нахуй, ушла, блядь. Чверть, нахуй, пішла в пизду, нахуй. А, сука, коли я намагаюся його вдарити, блядь, попадаю, ніхуя, блядь, 0, нахуй, 0. Та, блядь, заїбав ти, сука, курва ти, їбана, блядь. Іди нахуй, блядь, завантажити гру, сука, я їбав, блядь. Ніхуя, це без, сука, нахуя, блядь, робить, сука, бойовку кончену, блядь, просто, нахуй. Ти сюди, ти, курва, блядь, де ти, нахуй? Та мені похую, блядь, мінімальна сила, де сокира моя, блядь? Буду, сука, з тобою сокирою пиздитись, заїбав, ну. Мечем ніхуя не виходить, я не знаю, блядь, я вже заїбався, нахуй, просто. От нахуя, блядь, заріж його, блядь, заріж його, нахуй. І він, сука, його душить, нахуя ти його, блядь, душиш? Та нахуй мені той таргет, блядь, зніми його нахуй. Один хуй, блядь. Та, блядь, я їбав, що це було? Та, сука, таргет нахуй, блядь, заїбав. Ага, ну його, я цього вдарити теж не можу, блядь. Я їбав, нахуй. Ні одного, ні другого, нахуй. Нахуя, блядь, це робить, нахуй. Так. Сказав, блядь, якщо ти, сука, будеш бити з другої сторони та демедж, блядь, у тебе все вийде, нахуй. Ніхуя не виходить, блядь. Ніхуя не виходить, їбаний ти, Бернард, хуяр, блядь. І он, сука, все блокує, блядь. Он все блокує, мене пиздить, нахуй, просто, блядь. Нахуя, блядь, воно, сука, так робить, нахуй. Та я їбав, блядь, то просто пиздець якийсь. Я його, сука, один раз ударив, блядь, і все, ніхуя, більше я не можу його ударити. Бо, сука, це підерська гра, нахуй, така. Сука, я, блядь, вниз, нахуй, мишку навів, блядь, а не вгору, нахуй. Я маю його вниз ударити, а він б'є, сука, зверху, нахуй. Що за хуйня, блядь? Та нахуй та кровотеча, похую, я все одно, блядь, мертвий, нахуй. Він хуй, з кровотечею чи без, блядь.
По один хуй я не можу його вдарити, блядь. Хоч 300 раз стікай кров'ю, нахуй, вообще похуй, блядь. Добивай, нахуй, заїбав, блядь. Це хуйня! Це хуйня, блядь! Просто хуйня, нахуй! Да, молодець, що з'явилася, курва, блядь. Нужен пес, блядь. Йобаний пес, нахуй. З псом, блядь, я вже заїбашив, вже би його бов, блядь. Сука, без пса хуй, нахуй. Блядь. Не можеш ніхуя. Він знову, курва, блядь, спить на ньому, нахуй. Ти понімаєш? Він сидить, блядь, а тот хуй спить, нахуй. Чо ти, блядь, сюди не сядеш, нахуй? Нахуй ти на нього сідаєш, блядь? Хулі ти такий багований, підор, блядь. Сука, вируби його нахуй! Блядь, ёбана, сука... Я їбав, нахуй. Прийдіть нахуй, товаришу, блядь. Давай, сука, топ сокири на сокиру, нахуй. Підрон, нахуй, їбаний. Шо, блядь? А він все одно мене пиздить, нахуй. Ти, блядь, понімаєш, нахуй, ніхуя йому не зробиш, блядь. Він просто тебе пиздить і все, нахуй. От он, блядь, ти не можеш, нахуй, ніхуя заблокувати, блядь. Нахуя блокувати, реально, блядь. Хоч вчись, блядь, хоч не вчись, нахуй. Один хуй одне і те саме, блядь. Заїбись, один удар, блядь, ніхуя урона, блядь. Та йди в пизду, ти, їблан. Та я, блядь, не вмію, нахуй, пішов ти в пизду, блядь. Давай, залазь, нахуй, хуй, блядь. Залазь, нахуй, хуй. Та йди ти в пизду, блядь, почему ти не попав, нахуй, ніхуя? Це кончена хуйня. От я держу, блядь, я хочу ударити. О, блядь, а чо так сразу не можна було, блядь? Це на мене пиздить, нахуй, бо я не знімаю ніхуя, хп йому, блядь. Ну хуя, йому не знімаю хп. Застрягаю, блядь, на кожному об'єкті, блядь. Я їбав. От я мав зараз попасти в нього, а він уклонився, блядь. Бо це ж підарас, нахуй, їбаний. А коли я б намагаюсь, сука, хоч щось заблокувати, ніхуя не блокується, блядь. Ай, це пизда, нахуй. Це, блядь, їбана хуєта, блядь. Просто, блядь, нахуя мені взагалі щось, їбать. Ніхуя, нахуй мені взагалі, блядь, цей їбаний, сука, квест єбаний, блядь. Бо ти його все одно нахуй не виповниш, блядь, бо ж ти їбланий, сука. От і все, блядь, ти ніхуя не зможеш виповнити, бо ти, блядь, не зможеш, блядь. Погра, сука, тобі не дає, нахуй, його виконати. Диви, я зараз задушу цього хуя, блядь. Ох, їбать, охуєнна я залупа, диви, блядь. Іди ти в пизду, блядь. От, сука, як він нахуй почув, що я його, блядь, задушив, сука. Как, блядь. Ти, сука, шо, блядь? Ти суперслух, нахуй, чи шо, блядь? Іди ти нахуй, блядь. Gone weak at the knees, have you? Та, блядь, я не можу попасти. Сука, ну почему, блядь, не достає до нього, нахуй, коли він, сука, не блядь, стане, нахуй. Чому він, коли застанений, нахуй, він не достає до нього, блядь. Іди нахуй, перезавантажуюсь, блядь. Нахуй, це, блядь, хуєта, нахуй, просто, блядь. Це неможливо, нахуй, це пройти, блядь. Ти не можеш це, сука, пройти. Бо, блядь, то ти, сука, просто не можеш, нахуй. То ти, блядь, їблан, нахуй, ти не можеш, блядь. А, ну нахуя я маю попадати, правильно?
А нахуя попадать, блядь? Нахуя, ебать? Сука, мимо, блядь, лети. Я їбав, нахуй. Нахуя я маю старатися це зробити, блядь, якщо, сука, все одно ніхуя не попадаєш, блядь. А, мимо, блядь, да, мимо. Now you'll get what's coming to you. You call that combat? Та йди ти нахуй, ти все одно ніхуя не по... Іди нахуй, просто, я, блядь, їбав цю хуйню. Ти, блядь, не можеш його вбити, не можеш, блядь, і все, нахуй. Що я, сука, не робив, ніхуя не працює, блядь. Ніхуя не працює. Я заїбався просто. Ну, ніхуя не працює, блядь, нахуя воно мені взагалі нужно, блядь. Що я, сука, я не можу, блядь, його зарізати, бо він, сука, не зарубається, блядь. Він не може, ти не можеш, нахуй, його зарізати, просто, блядь. Нахуя єбаний ніж, нахуя, блядь, сука, лезо на цьому, єбать, топорі, нахуй. Нахуя тобі лезо, блядь, якщо ти не можеш його, сука, зарізати. Ти не можеш його, блядь, зарізати, все, нахуй. А якщо ти його не можеш зарізати, то ти єблан, єбаний. A murderer! And shamelessly strolling around, too! Та нахуй тобі цей, блядь, хуй! Сука, задуши всього, блядь! Ходи ти в рот, нахуй, сука, робити на оту кнопку все, блядь! Я їбав, нахуй, сука, блядь, так підняти на кнопку, нахуя, блядь, воно мені, блядь, во время бою, нахуй. Де ця хуйня, блядь? Де, сука? Де, блядь, підняти, сука, труп, нахуй? Його нема, блядь. Це хуєта. Я хочу, блядь, нахуя мені, їбать, його, сука, піднімати, якщо я хочу задушити цього підара, блядь. От я хочу його задушити, нахуй, його теж, блядь. Чому я маю, їбать, труп підняти, нахуй? Бездихане тіло, нахуй. Нахуя воно мені, блядь? Та йди нахуй. Та це їбатня, блядь, це просто нахуй. Це хуєта просто. Мене просто пиздять, блядь. Ні за що, нахуй. Я не можу його відпиздить, блядь. Бо він не вбиваємий, сука. От, сука, цей мудак, блядь, він замість того, щоб, блядь, його задушити другого, нахуй, він, блядь, піднімає, сука, труп, нахуй. Нахуя? Нахуя тобі, сука, цей їблан, блядь? Нахуя ти його піднімаєш? Murder! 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 Все, забий на нього хуй. А чо так раз... Ай ти нахуй, блядь, хуйло, єбан. Ага, оце. Я ніхуя не зробив, але воно заблокувалося, блядь. Іди ти в пізду, єблан, єбан. Та я їбав, нахуй. Це, блядь, безполезно, нахуй. Іди нахуй. Просто йди нахуй. Що ти там пиздиш, мені вже похуй на те, що ти кажеш, нахуй. Я просто хочу тебе відпиздити, але я не можу тобі відпиздити, блядь, бо ігра не дає, нахуй. Я просто пизди получаю, блядь. Нахуй мені той рівень ратного діла, блядь. Один хуй не допомагає, блядь. Та я так зрозуміло, блядь, буду... Я буду пиздитись до кінця, блядь. Ох ти, сука, ти бачиш? Він отримує пизди, блядь, і уклоняється, нахуй, єблан. Та йди нахуй! Та йди нахуй, блядь! Почему ти не в стан пішов, блядь? Чо ти не в стан єбаний, блядь?
Нахуй да собі бить, блядь, наче. Підарас, блядь. Сука, він має бути в стані. Ні, ніхуя, він не в стані, він мене пиздить, блядь. Нахуй. Нахуя той робить, блядь, сука, таку бойовку, реально, блядь. От нахуя. Я хочу просто відпиздити тіпа, блядь. Ну я не можу його відпиздити, бо я, блядь, сука, не можу, нахуй, і все. От диви, блядь, я зараз цього душу, нахуй, тот встає, блядь. Бо, сука, чого не, блядь. You'll get what for. Та йди нахуй, блядь, заткни їбло своє. I'm going to enjoy this. Я тобі палкою відпизжу, блядь, їблан нахуй. Та йди ти в пизду, блядь. Чому я не можу так, сука? Почому він не переходить в стан після моїх ударів, блядь? От, сука, він зразу з стану виходить, блядь. Іди ти нахуй. Ти хто, сука? Ти супермен йобаний, чи хто ти, блядь? Іди ти в пизду просто, я їбав тим гратись. Сука, він просто не вбиває мене нахуй. А, тобто, блядь, зразу так не можна було, щоб я, сука, страдав, нахуй, сидів, блядь, та, щоб він, підар, мене бив, блядь, і все, нахуй. Я зараз доб'ю його до якого, от зараз він мене знов вб'є, блядь, просто, він знову мене вб'є, блядь, просто знову, нахуй. Бо він може, блядь. Він, сука, не дає мені віддихнути, ніхуя не дає, блядь. Уєбан, сука. Він просто підар єбан. Він, сука, розумієш, він, сука, блядь, не видихається. Він ніколи, блядь, не видихається. Він просто мене продовжує пиздить, нахуй. Просто йому похуй, блядь. Він сверх людина, нахуй. Куди ти побіг, хуй, блядь? О, він забагав, блядь. Ну все, от через те, що... А, я все одно його не переміг, блядь. Прикол, нахуй. Він забагав, блядь. Я все одно, сука, не переміг, блядь. Я їбав, нахуй. Як його, сука, виграть, блядь. Я ніхуя не понимаю вже, блядь. Ніхуя не хочу вже, блядь. Один їбаний квест не може пройти, бо, сука, це, блядь, нахуй лицар якийсь, блядь, а не наємник, блядь. Сука, реально якийсь лицар, нахуй, йобаний, блядь. Просто пизди дає мені, блядь. Такої, що просто нереально, нахуй. Сука, я ще й свої щит оставив вдома, блядь. Come here, Lily. Я пішов нахуй, блядь, дай я чого твоєго хуя вб'ю, блядь. Та, сука, зайлочте на нього, блядь. От коли він, сука, в стані, я не можу по ньому попасти, блядь. Він, сука, не попадає. Коли я в стані, він, сука, 3 удари мене ложить, нахуй, блядь, і все, блядь. От, сука, опять не попав, блядь. Ось там, сука, залупа, нахуй. Ну, коли він в стані, коли я в стані, я, блядь, не можу ніхуя робити, блядь. Коли цей хуй в стані, блядь. А він і, блядь, і відвернувся, нахуй, від удару. І, сука, пішов в пизду, блядь. І куди там погуляла, і побіжала, блядь, йобаний хуй. Я ніхуя не можу при стані, блядь. А він, сука, може, нахуй. Іди нахуй, блядь. Хуй ти. Сука, ти умри, блядь, заєбав, ти хп нет, ніхуя. Умри, сука. А він не вмирає, блядь. Він мене, сука, з таким хп зараз відпиздить, нахуй. Курва, блядь. Курва, сука. Курва, блядь. Ты уебан, блядь. Сука, ты нихуя не достоин, блядь. Жить, нахуй, пидор, блядь. Сука, ты в 40 ебаных минут, нахуй. 40 минут, блядь. Да ты, сука, не достоин, чтобы я тебя оружием пиздил, блядь. А, я так не достаю, блядь. Сейчас мы тебя, сука. Сейчас, блядь. Сейчас ты, пидор, блядь. Сейчас мы тебя на капкан посадим, нахуй.
Хуй, блядь, топором меня пиздил, блядь. Колуном нахуй. Иди, блядь, приготуємо тебя нахуй, блядь. Уёбок ебаный. Хуй, блядь. Хуйло, блядь. 40 ебаных минут я его пиздив, блядь. Нахуя так робить, блядь? Скажем, я его 40 ебаных минут пиздив, блядь. Сука, ебаный наемник, блядь. Я ебал, блядь. Просто, я не знаю, нахуя, блядь. Сука, 40 минут, нахуй. На одного довбойоба, блядь. На одного хуя я, блядь, витратив, сука, єбаних 40 хвилин, нахуй. Я їбав, нахуя, блядь? Нахуя? На що я їх, блядь, потратив, сука, єбані 40 хвилин? А як ці, блядь, латані шоси дають 8 харизми, а у мене 3, блядь? Як це працює, нахуй? Сука, без них більше харизми, нахуй. Я ніхуя не понимаю. Я, блядь, не понимаю, ніхуя, блядь. Так, пизду, нахуй. Я просто, я їбав нахуй цю хуйню, блядь, це просто, ну це хуйта. Та поїбать, що кінь не може нести, нахуй. Він мене, блядь, не може нести. Сука, що тут такого важкого, нахуй? Гамбезон, блядь, рукавка, нахуй, викинуть нахуй. Палися, блядь. І не може нести, нахуй, я їбав. Я їбав, ти розумієш? Я оце, сука, їбався, блядь. Я їбався з ними, нахуй. 40, бляха, минут. 40, сука, хвилин я з ними їбався, блядь. Нахуя воно мені, блядь? Я за 40 хвилин мав півгри, нахуй, пройти, блядь. Ну ні, я, блядь, маю їбатися з цими мудаками, нахуй, да? Це піздець, нахуй. За що, блядь? Якого хуя? Нахуя? 40 єбаних хвилин, блядь. Нахуя воно мені? Нахуя? От реально, нахуя воно, блядь? Що я, бляха, такого зробив, що я не можу нахуй ніхуя нормально зробити. Блядь, просто пиздився з ними, сука, 40 їбаних... Іди нахуй звідси, блядь. Yeah. Jesus Christ be praised. You don't have to worry about those bandits anymore. I've dealt with them. Really? And I suppose I have to take your word for it. If you want proof, I can take you to them. Maybe I should have brought you their heads. I'll take your word for it. All right, a bargain's a bargain. Ginger is hiding out in a ruined hut not far from here. You go along the road to Ujits until you see a path to the right
that leads to a small spring. There's an overgrown path that leads from there right to where Ginger is. Keep your eyes peeled, though. You could easily miss it. Good. Thanks for your help. Take care now. Їбав просто, я не знаю. Я от... Скільки, блядь, пиздився. О, сука, їбаний хуй якийсь, блядь. Сука, хуй звідки виліз, блядь. І так пиздиться, сука, як нахуй їбаний цей. Як половець. Я половця, блядь, легше запиздив, нахуй, ніж цього хуя, їбать. Що за хуйня? Я реально, блядь, то, коли та птачика спасав, рятував, то я, блядь, сука, половця легше запиздив, блядь. Так половець, сука, не встав ніхуя. Коли я його душив, він не встав ніхуя. Якого хуя цей встав, блядь? Це просто, блядь. Така тишина, блядь, і просто, Рудик, сука, хуй ти їбаний. Jesus, you've led me a merry dance. What do you want from me? I want to ask you a couple of questions. Why did you run off like that? Where are your cronies? And why did you kill that bandit? What? Right, one thing at a time. Why did you run off in such a hurry? Because I was afraid they'd come back and kill me. Who? Those bandits, of course. To get revenge on you for killing their mate? Killing? Me? I never killed anyone. God is my witness. I'm looking for your friends. Where are they? The charcoal burners? They're over at the... To hell with the charcoal burners. Where are your bandit mates? They're not my mates. They nearly killed me. I recognized one of them, so I thought they'd come back and... Recognized? Who was it? Talk! I don't know his name, only that he's from Ushets and he has a limp. What can you tell me about him? How do you know him? I saw him a few times in the tavern in Ushets, playing dice and boozing. And? I know he lives in a house on the edge of the village, but that's all I know. I never talked to him. Why did you kill that bandit? What? Bandit? I never killed anyone. This is yours, isn't it? I pulled it from the belly of a dead bandit near the stud farm. That is mine, but I didn't stab him. That fellow took it from me. What fellow? I don't know his name, but he's from Ushets and he has a limp. He limps and he's from Ushets. That's not much to go on, but I suppose it'll have to do. It's all I know. I never talked to him. And now tell me exactly what happened. And don't leave anything out. That's quite a long story. Don't worry, I won't get bored. All right. I woke up in the middle of the night because I needed to go for a piss. So I went out into the dark, same as usual, only there was something there that shouldn't have been. At first I thought it was just a trick of the light, but it wasn't. Then it was too late. They went past, and I thought they must be horse thieves. I would have yelled, only I was afraid they'd kill me. So I waited until they were out of sight, and I started to sneak away. But then... Then the slaughtering started. Yes. I thought they'd steal the horses and ride off. That would be bad enough. But then all the killing started, and flames everywhere. It was terrible, like hell itself. And then? It seemed some of them didn't like it either. They started squabbling among themselves, and some of them started running back where they came from, right towards me. And I had that thing in my hand, the hoof pick. So you stabbed the first one in the belly? No. He ran right into me. He was running fast for a fellow with a limp. He pushed me aside and I fell on the ground. Then he told me I'd better lie low if I valued my life. And he ran off with the others. I did what he said and hid. Then the rest of the gang ran past. And then?
Then I waited in case that limping one from Ujits came back. I didn't dare come out until I was sure. I think it was almost light. What about the others? Was there anything you noticed about them? I don't know. There might have been maybe 8 of them, and 2 of them were really big. That's all I can remember. Do you know what they argued about? I didn't hear everything, but I reckon some of them were only there to steal and wanted no part in the killing. That sounds terrible. I know exactly how you feel. If only I yelled. Maybe they... If you had, you'd most likely be dead. It probably wouldn't have done any good anyway. But still... There was nothing you could do. That's all. I've heard everything I need to hear, so I'll leave you be. Wait! What about me? Won't you help me out? Perhaps I could. What would you like? I'd like to go back to the stud farm, but those cutthroats who want to kill me are still around. Will you help me? They're out of the way. I ran into them on my travels. Really? That's great, but... What? I'm afraid to go back to the farm. I ran away, and God knows what they'll think about it all. I don't know if they'll even want to talk to me. Just try, and you'll see whether they drive you away or not. But if you explain it to them, they're sure to understand. I suppose you're right. Thank you for your help, and God bless you. Ти, бля, нахуй звідки там взялась? Я поїду до Ужицю. Я поїду до Ужицю, бо я зможу навчитися читати. Мені, ну, я все одно не дуже досить далеко від. Все одно не так далеко. Та вон вона вже. Оце Ужиця. Вже пізно. Ужас. Я хоч і пізно, але я думаю, що я зможу десь притулитися поспати. Ось і шинник. Good health to you. Is there somewhere I... All right. For how long? Just the one night? All right. Here you go. You'll like it here. Like sleeping. Where do I go to sleep?
You'll have no trouble finding it. Right inside the door to the building, there's a ladder up to the loft. Take care now. А де драбина, блях? Він так пояснив, драбина десь збоку. Ага. Каже. Бляха, 40 хвилин це просто відписати одного чорта. І нахер. Де у вас тут ринок є? Де можна щось продати? Де якийсь купець чи щось таке? Бакалія ось можна тут. А, хрін там не продамо, не так ніколи. А, медний стол. Заторговується. Бляха, що? Та чекай на. My respects to you. Good luck to you. Забирай нахрен цього. А він ніхрена їх не купає, оце ж прикол. Хрін воно просто вичує. Let's have a word about what? Finally. My! Have a look at those. Wouldn't they make a fine tree? Ніхрена нормального нема цього вижити. Церква. Недобудована. І тут бакалія. Добре, де цей писар ябаний? Mushrooms, apples, carrots, cabbage. God be with you. I'd like to learn to read. You? You don't look like the makings of a priest or clerk. But why not? I've taught all sorts. Bear in mind, it won't be all that easy. You'll need plenty of time and a few groschen for my trouble. All right. I don't want to waste time. We can get started. The sooner I master it, the better. Very well. I will require some groschen from you, though.
and set aside at least a couple of days so I can put you through your paces, if indeed time is of the essence. Here are your groschen. Then we may as well start. Що нічого, чорнич. He did break his vow, but better than to dishonor it here. May he follow his heart. Wake up, lad. It's time we were getting on. So, let's see you read a bit. There's a book here on the table. Try to read it. Will I manage? You ought to be able to. It's a simple text. Come back once you've worked your way through it. У Сибірі та... Що? I've read the book. Wonderful. So tell me, what have you learned? There was something about some fellow and a goose. Ah, well, the main thing is you've managed to read the book. The rest is just practice. Only through a careful reading will you uncover the real meaning of the text. No book is written on a mere whim and without purpose. Like I told you, books are valuable, and the words that you place in them ought to be no less so. Does that mean that I can read then? Yes, you have the foundation. Remember, my boy, the pen is mightier than the sword. To fully learn your way around words will take a lot more reading yet. Now we'll move on to the second lesson, which will be much harder. Many books are written in Latin, the language of erudite and religious men. If you really want to be able to read, there's no getting away from Latin. There's a book on the table with some text. Read it and then come back. You need not understand it, but you should master the letters. I only just managed the fable about the goose, and now you're asking me to tackle Latin. You're a clever lad. You'll manage. Інсуле стрібе там малсу утному аліква аптепрозіт. Це жопа. I read the page. So tell me, Distrupule, what's written there? Nullus est liber tam malus, ut non alique parte prosit. Good heavens! Don't tell me you haven't had lessons before. Excellent. Well, there's nothing more I can teach you. Congratulations. You can go and be ordained right away. Thank you, Domine. I'm feeling a lot wiser. Take care now. Так, а в тебе є якийсь буквар, от це можна купити, це можна, війна жінок. Створена карта, хрін я тобі торгувався. Can we do some... No. Satisfied? That's not an... All right. Хуя собі, блять, он був сидить на...
А який я в нього ключ пиздив? Hey! What are you doing? You're robbing! А як він у той раз не побачив? Hey! What are you... А у той раз він не побачив. Диви мене. Хрін з тобою. Who are you? Hey! My God, I see someone stealing! There's a thief here! Guard! Come here quick! Ні, не було нічого тут красти, бо цей хрін дуже вбачний, він бачить усе. Somebody help me! Where are you? Та вдар його, довбойоб. Молодець. Oh dear, did that hurt? Carrots and apples that put a smile on your face. Ow! Hey, who's there? Kunda! Had enough? Yeah, you got me. And what are you gonna do about it? That bloated belly surely stole that ring anyway. No excuses. Hand it over. Here. You got the thrashing you deserved. I hope you've learned your lesson. I'll amend my life. From the very foundations, believe me. You really let him go? Just like that? And did you get the loot back? Apples, carrots, cabbage. I did. I have it here. Thank you. That thieving magpie. You can't trust anyone these days. And just so you know, I'm no pinch purse. Here's a small reward. Thanks. The freshest you can get. Та яка в мене репутація зараз з ними? Ось 50, ну непогано. Так, читання. Коли ви читаєте, в тому ти... Так, десь більше зазвичай, коли гавці. О, що я думаю, це треба. Щоб книжки були не такі дорогі. Бо читати ми будемо дофіга, я думаю. Добре, мені треба зараз зужить у Тальмберг. Коня мені. $183. Ну добре, ще можемо щось на нього скинути. Та де моя зброя? This won't
take long. Проти грабіжники. Бляха, чого їх так багато? Та йди нахрен, от чого я маю йти цей. Допомагати, ой, їхати, бля. А там, сука, троє, бляха. Як я маю троїх побити? Як? От як? Там троє, не один, не два, троє. І, сука, хуй зі списом. У нього їбаний спис. Стоять. I'll send you straight to hell. All right, enough! I give up. You hear? Had enough. And what are you? Giving me excuses, you... Ow! Ah! Ah! What was that noise? Я не знаю, що то був за звук. Але точно. Ей, нахуй. What the hell was that? Jesus Christ! What's up? You showed him. And did you get the loot back? No, he had nothing on him. Nothing? How come? He must have dropped it or passed it to an accomplice. The devious bastards. And... Thanks. А бач, якщо я його побив, то він дає більше. О, ага, було середньо. And did you get... I did. I have it here. Thank you. That thieving magpie. You can't trust anyone these days. And Дев'ять you know отримав. I'm no pinch purse. Here's a small reward. Thanks. А, ні, 6. Ну, тепер у мене скільки репутація звужиться? А, все одно 50, бачиш? Хоча я його і побив швидше, але... Ну, довше його бив, але все одно. О, я першу допомогу 2 часу. Оце в діалогах вона досить добре працює. А зараз пройшов. Зараз там нічого не було. Круто. Так, зараз. Де у нас тут залицяння? You're the young fellow who came here from Scarlet. Why do you ask? Well, if it is you, the lady of the castle's looking for you. Ah, I'll get... Very well. Farewell. Good health to you.
Can we trade? If you... Yeah, well. Теж не. А, хоча кура, кабана і чаша буде. Досі добре. А, ні, не сміхай. Добре. Нахай. Я не спеціально, вибач. Я не спеціально. What? You there! Stop! Як я маю його пограбувати? Добре. Не буду нікого обкрадати. Це я трішки пізніше виконую. Розумію, вона десь внизу. А де вона? Стефанія. Бляха, пройди вже. А де вона має бути? Там же ж здається вище. А, ні, вище є. The Lord save you. What do you... I heard you wanted to talk to me, my lady. It's true. I need something from you. How can I help? My cousin, young Sophie, is going to be wed. It will be an entry into a new life, and I want everything to be perfect for her. I'm looking for a few things to give her as a gift, and you're going to find them for me. My lady, why me? Normally I'd let the Chamberlain take care of it, but he doesn't have any taste. I can't trust him with this. And I've been told no task is too challenging for you. Is that not true? It will be my honor, my lady. I need you to pick up an ornamental crown from Sasau for Sophie, wine from a merchant in Ratai, and a roan from the stable in Ujits. Who am I supposed to pick up the wine from? From Conrad Hagen in Ratai. He's the only person in the whole region who can supply a genuinely good wine. And believe me, I know what I'm talking about. Here you go. That should be enough. And the ornamental crown? I had the engravers in Sasau make it, but now they've written to say it will take a while longer. That just won't do. The wedding is almost upon us, and I need it. Go and see Master Jeronim Slesky and pick it up. You said a roan from Ujits. Precisely. It's a beautiful animal. Wait till you see it. Dietrich said he'd ride it here himself, but I can already imagine how he'll end up killing himself on that horse. But you, so young and vigorous. Wine, a roan, and a crown. I can handle that. Thank you, Henry. I just wish there were others here I could trust so well. Good luck, Ben. Круто. Так, а я тут чого не залишав у цьому? А тут нема скрині взагалі. Та чого? От зараз зламаю якось.
Так, я маю вкрасти щось. 5 вафельрутів. Це було надто просто, я не знаю. Тепер мені треба принести вафельрут і вогник. Вогник. Що було, бляха? Ну його. Нойгов, давай, Нойгов. Будеш для переміщення в Нойгов. Ага, тут ще треба буде. Що нахер? Мені ще тут треба тут буде проїхати. Бо мені треба відкрити цих мап. Yeah. Yeah. Good day to you. I talked to Ginger and found out what happened. Out with it then. Ginger fled because he recognized one of the raiders. He was afraid they'd come back to silence him. Well, he was right. They were asking about him. So who did he recognize? He didn't know his name. Some fellow with a limp from Ujits. All right. Since you've gone this far, you may as well ask around at Ujits. We've enough to do here in these parts anyway. Sir Radzik will tell you about it. He said to send you to him if you haven't already been. Take care now. Yeah. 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 Good day to you. От так от, бля. Зараз ми в тебе всі гроші заберемо. Let's have a word about the price. Well... Все, дивись, Alright, все. Мінус всі гроші, бля. Lady Stephanie of Talmberg sent me to... And what would she like? Fine clothes from Venice? Exquisite spices from Arabia? Jewels from Germany? Wine. Good wine. Ah. Ah. Would beer be enough?
As a gift for a noble woman's wedding? No, it definitely wouldn't. Then that's going to be a problem. I gave the last keg of good wine away as a prize for the archery competition tomorrow. Shit. Can I enroll? But of course. I'm sorry, there's nothing more. Good luck to you. Так, добре, ну я маю, бач, його виграти. Ну, в принципі, ми можемо його і виграти. Знаєш, ми зараз ремонтуємо все свої речі. Спочатку, у нас, до речі, має вистачити. Ти куди, ім'я? My respect. May the Lord watch over you. I'd like to just... I? What do you say? Add... Харизма 3. Зброя якось треба. Та ні, не знаєш. Я знаю, що треба зробити. Greetings. Take care. What do you need? I'd like to order something here. And what is it you'd like? A bit of everything. Heal my wounds, have a proper bath. Oh, and my garments are in need of laundering. As you wish. I'm not giving you that. And how much are... You won't regret spending the... Goodbye. Бачите, зроблю з тебе нову людину. Це гарно, гарно. Так, і зараз... О! Харизма 9, бач? Одразу. Десь гарненький, чистенький. Мені потрібен беран. Треба його вбити. А оце він, здається. Є. Кіркоров? Ти хто, блях? Good health. God be with you. Думаєш, ти ба? Ти не ж тут. God be with you. About that quarrel. Hmm? And is there some way... People here know me. I've helped a few of them. You're right. Folk have been talking about you. All right, I'll tell you. When I was running from Skullets, I
left some valuables hidden under a dovecote in front of our house. You know where we live, right? I do, but under a dovecote. You see? You wouldn't have thought of it either. In any case, the coin would really come in handy right now, but I'm afraid to go back there alone. Do you think you could? Of course. Thank you so. May the Lord watch over you. What else to you, sir? Farewell. Що от є таке, що можна купити? Слизький меч, у мене ж таке ж. А, туди. Вперед коня забрати. І вже тут. Це... Правильно, бляха, це не можна. Отак. І сакс, а в тебе є, куплю. Ніхрена я тобі не куплю. О, це доволі непоганий. Оце є. Саме. Can we do something about the... See now. О, бляха, у мене є такий же. Блядь, я чисто тільки гроші викинув. May the Lord watch over you. З цим мечем трішки складно, я не бачу, де він саме м'яти. Ну, 87 теж непогано. Це не сотня, але це хоч щось. Good day. I've got some good... All right. Good luck then.
I've got some. All right. Good luck then. Let's talk about. Well. Aye. Добре, я на цьому думаю, що будемо завершимо. Це все. На цьому ми завершимо з вами. Завтра я не знаю. Думаю, завтра нічого не буде. Тож. Дякую всім за перегляд. Побачимося, коли побачимося. Всім пока.